Вітаємо глядачів телеканалу «Київ». На годиннику рівно 13-та. Це означає, що в ефірі день у мегаполісі. Тож ми розпочинаємо наш ефір. На дворі вже весна, і у столиці вирує бурхливе життя. І за всім, що відбувається у місті, стежимо ми. Тому про це сьогодні будете знати і ви. Ефір обіцяє бути доволі насиченим. Зокрема, почуєте вражаючі факти, а також торкнемося актуальних та важливих тем. Сьогодні не варто забувати про те, що 1 березня – це день пам'яті з нагоди 75-х роковин Корюківської трагедії. Тому разом з істориком будемо пригадувати події минулого. Також поговоримо з експертом про те, яке ж значення в житті людини мають корисні мікроорганізми. А ще дізнаємось, як себе зарекомендував за півроку роботи столичний велотрек. Познайомимо вас із котами, мейн-кунами і дамо поради щодо догляду за ними. А завершувати наш ефір будемо творчо. До нас завітає актор Сергій Калантай. За прямі включення у нас сьогодні відповідає наша журналістка Люда Пастушок. Вона розповість, як комунальники справляються з негодою та де можна отримати заняття з надання першої невідкладної допомоги. Із сюжетів наших журналістів ви дізнаєтесь особливі моди оверсайз, почуєте вражаючу історію іноземця, який переїхав жити в Україну, а також дізнаєтесь про київських картярських шулерів. Ну і також ми хочемо розпочати наш ефір з того, що, власне, в програмі «День у мегаполісі» ми завжди вас інформуємо про все найважливіше, стежимо за усіма подіями, які відбуваються в столиці і в Україні. Зокрема, сьогодні мусимо повідомити про те, що дійсно на Київ нахлинула негода. Сьогодні також спостерігаються засніжені вулиці. Це спричинило дійсно складні погодні умови, спричинили ускладнення руху транспорту. І також я пропоную для початку зараз дізнатися, яка ж погода сьогодні все-таки буде в Україні панувати, і також, зокрема, в столиці. Тож пропоную про це дізнатися просто зараз. Отже, сьогодні по всій території, окрім заходу, очікуються складні метеоумови з рясними снігопадами. Зараз пропоную поглянути на нашу мапу. Отже, у західній частині нашої країни пануватиме сонячна, але морозна погода без опадів. Температура повітря в день становитиме 13 градусів морозу, вночі похолодніше до мінус 20. Переходимо на північ нашої країни. На півночі синоптики прогнозують потужні снігопади та поривчастий вітер. Денна температура опуститься до 6 градусів морозу, вночі до 12 із мінусом. У східних регіонах також сніжитиме. Вдень ртутний стовпчик зупиниться на позначці мінус 4, вночі знизиться до 8 градусів нижче нуля. Переходимо на південь нашої країни. Там дошкулятимуть потужні снігопади та шквальний вітер. Денна температура повітря складе 6 градусів морозу, нічна – 9 градусів нижче нуля. І у Криму очікуються зливи та мокрий сніг. Температура повітря в день становитиме 1 градус вище нуля, вночі – 2 градуси морозу. І у Києві та області сьогодні синоптики прогнозують потужний снігопад, а ще можливе посилення вітру. В день очікується 7 градусів морозу, вночі – 12 градусів із мінусом. Дійсно, власне, як ми бачимо, що сьогодні столицю заполонила така, можна сказати, абсолютно негода. І дійсно, внаслідок цього зараз можемо спостерігати, що місто вже з самого ранку абсолютно стоїть. І ми бачимо, що досить багато заторів є. Як ми бачимо, що взагалом дійсно ситуація досить непроста. Багато червоного, багряного, я б навіть сказав, кольору. Це означає, що багато є тянучок і заторів. Давайте зараз детальніше поглянемо. Почнемо традиційно власне, ось бачимо, що дійсно можна оцінити в 9 балів, що найменше зараз ситуацію на дорогах. А тим часом ми ще до цього повернемось, будемо вам повідомляти про все найважливіше. А зараз я пропоную також продовжити наш ефір і будемо інформувати вас всім найважливішим. А тим часом наша колега Олександра Летинська вже підготувала вас для вас добірку важливих новин країни і міста. Добрий день, команда СТН має для вас свіжу добірку новин. Календар календарем, а зима вперто не хоче поступатися весні. У Києві за ніч випало більше 20 сантиметрів снігу, і місто від самого ранку стало у заторах. Попри те, що комунальники зустріли снігопад у всеозброєнні. На подоланні наслідків негоди на вулицях і магістралях столиці працює 560 одиниць техніки та 36 бригад ручного прибирання «Київавтодору» і майже 4
4 тисячі працівників ЖЕД. Мерія також нагадує балансоутримувачам про необхідність негайного розчищення своїх територій. В іншому разі їх штрафуватимуть. На невизначений час обмежено в'їзд до столиці великогабаритного транспорту. Комунальники також просять автовласників не залишати автівки обабіч дороги і вулиць, щоб не заважати спецтехніці прибирати сніг. Тим часом у Київпастранці попереджають, через снігопад сьогодні громадський транспорт курсує без дотримання графіку руху. Тим часом мер Києва Віталій Кличко закрив сесію Київради, аби депутати могли безпосередньо в своїх округах координувати подолання наслідків снігопаду. Аеропорт Бориспіль через негоду в регіонах України вніс зміни у розклад внутрішніх рейсів і просить пасажирів стежити за повідомленнями на онлайн-табло. Наш журналіст Богдан Бур'яненко зараз відстежує ситуацію на вулицях міста і готовий поділитися своїми враженнями. Привіт, Богдане! Де ти зараз перебуваєш і яка там транспортна ситуація? Чи зменшилися трохи затори? Вітаю, Сашо. Наразі я перебуваю біля Європейської площі. Та до цього ми разом зі знімальною групою об'їздили Лівобережний Київ, Печерське. В цілому ситуація схожа на усіх шляхах столиці. Дорога розчищена, втім затори майже на всіх великих вулицях. Причина заторів банальна. Власне, велика кількість ДТП, а також непідготовлені водії до такої сніжної погоди. Наразі, як повідомляє Київавтодор, на цю хвилину працюють близько 300 одиниць техніки дорожників. Вони працюють на міжквартальних проїздах і працюють на вулицях районного значення. Також вночі була практика прибирати машини за допомогою евакуаторів, адже такі автівки надзвичайно блокують і перешкоджають прибиранню снігу. За прогнозами синоптиків, снігова буря вируватиме ще до ночі. Завтра обіцяють без опадів, та вже у суботу у столиці знову можливе випадання снігом. Наразі це вся інформація. Сашо. Дякую, Богдане. Богдан Бур'яненко розповів про трафік та подолання наслідків негоди в столиці. Верховна Рада сьогодні ухвалила у першому читанні президентський законопроект про Вищий антикорупційний суд. У парламенті зараз мій колега Тарас Левченко, він готовий розповісти усі подробиці. Тарасе, вітаю. То як проходило обговорення і голосування за законопроект про антикорупційний суд? І чи відбудеться сьогодні запланований звіт голови Нацбанку Валерії Гонтаревої та обрання нового очільника НБУ? Вітаю тебе, Сашо. Законопроект про антикорупційний суд таки ухвалили. 282 нардепи проголосували за. Власне, сама процедура була не досить складною, тому що перед тим нардепи провалили кілька законопроєктів, зокрема про зовнішню рекламу, не змогли дібрати потрібну кількість голосів. А ось щодо антикорупційного суду, то вони його ухвалили відразу, причому всі зібрались. Власне, більша частина нардепа переконані, що цей законопроект він уже має в собі рекомендації Венеційської комісії. Водночас подавали нардепи на розгляд 4 законопроекти, а ухвалили президентський, той, який подавав президент. Тепер обіцяють працювати над ним до другого читання, аби його ухвалити. Як зазначили нам представники фракцій, антикорупційний суд запрацює близько року йому треба для того, аби розігнатися, і от за рік він запрацює. Також найближчі 2 тижні вони будуть обговорювати цей законопроект та працювати над ним в кулуарах, в комітетах, перепрошую, тощо. Ось такі справи. Сашо. Дякую, Тарасе. Тарас Левченко був із нами на прямому зв'язку із парламенту. На сході країни упродовж минулої доби російсько-окупаційні війська здійснили 5 обстрілів позицій Збройних сил України. Окупанти вели вогонь із важкого озброєння як на Донецькому, так і на Луганському напрямках. Та, на щастя, внаслідок обстрілів жоден український захисник не загинув і не був поранений. На Луганському напрямку ворог вів вогонь із мінометів різних калібрів, гранатометів, зенітної установки і кулеметів по захисниках Луганського. А з автоматичних станкових гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї порушував перемир'я біля Новгородського. Гранатомети різних типів і стрілецьку зброю противник застосував неподалік Кримського.
На Донецькому напрямку під обстріли зі 120 та 82 міліметрових мінометів потрапили наші позиції поблизу Павлополя, що на Приазов'ї. На веб-порталі КМДА запрацювала оновлена сторінка щодо соціального захисту учасників АТО. Вона містить систематизовані нормативні акти з питань пільг і гарантій для учасників АТО, а також інформаційні та дорожні карти із алгоритмами реалізації таких пільг на рівні держави і міста. Окрім того, на сторінці є перелік рішень Київради та розпоряджень КМДА про соцзахист учасників АТО, зокрема і про відведення земельних ділянок. Через сторінку можна безпосередньо звернутися до Київради, КМДА або райдержадміністрацій, знайти контакти профільних установ, зразки необхідних документів. 1 березня Україна в жалобі через ще одну сумну сторінку своєї історії – 75-ті роковини подій у Корюківці. На жаль, українці добре знають про білоруську Хатинь, де нацисти знищили 149 людей, однак жодного слова не чули про Корюківку на Чернігівщині. А тоді в райцентрі загинуло у 45 разів більше невинного люду. На Нюрнбергському процесі Корюківську трагедію визнали наймасштабнішим злочином проти мирного населення у Другій світовій. Тоді, 1, 2, 9 березня 1943 року, нацисти знищили 6700 мирних жителів, нічому не повинних. У роки Другої світової у дрімучих лісах біля окупованої нацистами Корюківки було повно радянських партизан. Уночі 27 лютого 1943 року підпільники з Брянщини увірвалися у селище, позвільняли своїх, розгромили нацистський гарнізон, вбили 18 жандармів, ще кількох захопили в полон. Однак для мирних корюківчан це обернулося страшною трагедією. Бо за кожного вбитого німецького солдата партизанами знищували 100 цивільних жителів. 1, 2 і 9 березня Зондеркоманда 4А, це були угорці, це були німці столових підрозділів, і це були колабораціоністи, українці та росіяни, у складі Шуцманшафту, поліцейського карального батальйону, планомірно знищували Корюківку. Мешканців під приводом перевірки документів зганяли до великих будівель, де безжально, сотнями, без розбору, від старого до малого, розстрілювали або спалювали живцем. Часто робили це й посеред вулиці. І хоча радянських партизан було в 10 разів більше за гітлерівців, рятувати корюківчан, які повсякчас їх підтримували, ті не прийшли. Коли, до речі, палала Корюківка, а полум'я було видно за 30 кілометрів, то бачили його відповідно партизани. І як самі свідчили партизани, свідчать очевидці, що рядові партизани хотіли йти в бій. Але як вони пояснили потім після війни? Не було команди, не було наказу. Ну, без наказу, звичайно, ніхто б не пішов. Тому керівництво розуміло, що воно робило. Із 7-тисячного райцентру врятувалося не більше 300 людей, однак у Радянському Союзі про це мовчали. Гідно вшанувати пам'ять загиблих немає змоги навіть у добу незалежної України, після оприлюднення деталей трагедії. Адже будівництво меморіалу у Корюківці зупинилося ще 2013 року через брак коштів. Тарас Левченко, Ольга Киселевич, Вадим Ярошенко, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ». Бібліотека для молоді «Молодіжна гвардія» отримала нове життя. Її оновлений простір більше нагадує творчу майстерню, ніж книгозбірню. Яскраві стіни, креативний дизайн, потужна медіатека, сучасне обладнання – усе для комфорту вибагливого читача. Також після реконструкції з'явився і творчий інкубатор, який допомагатиме молоді реалізувати свої креативні задуми та проекти. А ще там планують проводити творчі вечори з відомими авторами. Враження я отримала дуже, дуже гарні, мені дуже сподобалось. Обична бібліотека – це пару стелажів, пару книжечок і маленький столик. А тут багато чого цікавого, показують кіно, ігри є настільні, караоке. Ну, дуже цікаво. Коли ми писали свою стратегію розвитку і перетворення, то ми дуже багато провели бесід з молоддю, анкет, вуличних інтерв'ю брали. Що, як ви бачите нову сучасну бібліотеку? І всі нам як один сказали, ми хочемо тут читати, ми хочемо тут співати, ми хочемо тут танцювати, ми хочемо тут малювати, ми хочемо тут творити, збиратися і бути цікавими одне одному. Тобто коворкінги і майстер-класи їм теж конче не потрібні. Будемо намагатися все це робити.
Попри заметілі й мороз на вулиці, до столичного метро справжня весна завітала чітко за календарем. На станції «Золоті ворота» оркестр Національної гвардії України привітав пасажирів романтичними мелодіями, а зеленбудівці дарували жінкам весняні квіти. Військові музиканти поліпшували настрій киянами гостям столиці відомими мелодіями з кінофільмів, вальсовими та рок-композиціями. Це перша така музична акція в метрополітені. Сьогодні перший день весни, і ми вирішили привітати всіх жінок з цим днем і заохотити всіх людей їздити сьогодні на підземному транспорті. Дуже було приємно бачити щирі жіночі посмішки. З одного боку свято весни, а з іншої сторони це і нагадування про те, що нам тут зараз спокійно, класно і радісно, але є хлопці, які захищають цей спокій в цей момент. Зоні АТО. Люди залишаються, вони вже нікуди не поспішають, вони вже не поспішають на роботу, на зустрічі. Бо дуже часто ми забуваємо про добро, про радість от в такому щоденному житті. На сьогодні ми виконали твір, там і фокстрот, і Шамо, Києве мій, «Май ласковий ніжний звір», музика до кінофільму, Маккартні, рок-тема. Deep Purple. Ми готували так, щоб половина репертуара були романтично спрямування, а також паралельно готували твори, які піднімали б настрій. Чувствується, що весна, хоч за вікном сніжок і ще мороз, а тут дуже тепло, гарно. На цьому у мене все з новин, тож передаю слово колегам з дня у мегаполісі. Андрію, Лілю, вітаємо. Вітаємо тебе, Сашо. Дякуємо за те, що інформуєш нас. Будемо чекати від тебе вже свіжих подробиць, менше за годину в цій студії, тож повертайся до нас. До зустрічі. Побачимося. Що ж, ми продовжуємо наш ефір. І також маємо ще багато чого важливого, актуального та цікавого для вас, тож не перемикайте, день у мегаполісі триває. Сьогодні у столиці так спостерігаються складні погодні умови, як ми вже, власне, це і зазначали, і рух транспорту в Києві досить ускладнений. Пішоходам теж важко пробиратися через снігові замети на вулицях міста. Комунальні служби працюють у посиленому режимі, і наша Люда Пастушок інспектує Київ і вже готова поділитися з нами інформацією, як розчищають сніг у столиці. Люда, вітаємо тебе. Що ж розповідає, то яка ж там ситуація зараз на вулицях столиці? Вітаю, колеги, вітаю, глядачі. Весна, щоправда, тільки на календарі. Люди у соціальних мережах навіть жартують про те, що сьогодні не 1 березня, а 29 лютого. Попри те, у посиленому режимі працюють працівники комунальники Київавтодору, також працівники Київзеленбуду. Зараз ми перебуваємо у Шевченківському районі. Тут, власне, задіяні всі спецтехніки і поруч зі мною Світлана Тищенко. Тож, пані Світлана, розкажіть про ситуацію, які території ще будете ось, власне, прибирати від снігу, очищати і як відколи почали вже працювати, з котрої години? Добрий день. Працюємо ми цілодобово, як тільки почався сніг, значить почали зразу вбирати. Техніки задіяно 2 одиниці на даному участку. Будемо вбирати ще парк Шевченка, бульвар Шевченка, ну і Володимирська гірка, всі об'єкти зеленої зони по Шевченківському району. А людей задіяно 15 чоловік теж. Так, то ви будете тут перебувати, допоки буде сніг? Поки, так, да, да. Закінчиться сніг, і ми підемо тоді, потім будемо відпочивати. Ось, власне, так працюють, маєте змогу все це зараз бачити. Власне, Укргідрометеоцентр передає, що погодні умови такі будуть впродовж дня. Власне, ось такими лопатами і відчищають цей сніг. Я закликаю усіх неохочих долучатися, тому що насправді ситуація дуже складна, працівники не справляються, тому що сніг не перестає падати. Ось я йду зараз, теж буду допомагати розчищати, що вам і раджу сьогодні робити. Колеги, вам слово. Дякуємо тобі, Люда, що ж допомагає теж комунальникам. Я теж, власне, зі свого боку і теж раджу всім киянам, які, власне, мають можливість дійсно вийти на вулицю і допомогти у прибиранні, і прибрати хоча б принаймні свою ділянку поблизу, неподалік вашого будинку або ж дому. Ми тим часом рухаємось далі, тому що попереду в нас все найважливіше.
Україну у минулому році відвідали 14,3 мільйони іноземних громадян, із яких 4 мільйони приїхали на постійне місце проживання. Наша країна стає все більш популярною серед іноземців. Наші журналісти поспілкувалися з одним із тих, хто колись переїхав до України та вже досить давно живе в Києві. І, власне, поцікавились в нього, як він опинився в Україні, чому залишився, що дивує у нашій країні і як вона його змінила. Історія одного іноземця, який отримав найголовніше в нашій державі, далі у сюжеті. Вдох. Наклоняємося назад. Хто скільки зможе, видихаємо. І ровною спиною наклоняємося вперед. Понад 20 років тому Ашок приїхав з Індії в Україну, аби стати лікарем. Молодий хлопець мало що знав про далекий край. Чи не єдине, каже, що тут навчають на медиків. А його родина понад усе на світі хотіла, щоб їхній син лікував людей. У нас в сім'ї була династія поліцейських, і всі мої рідні, вони устали від поліцейських і хотіли, щоб був в сім'ї врач, тому що врач – це завжди престижний, а врач – це той чоловік, який знаходить з чоловіком общий язик і лечить. Він народився в місті, яке називають головною святиною індуїзму, а ще індійським Єрусалимом – це Варанасі. Місто-ровесник Луксора, Вавілона, десятки тисяч паломників з усіх кінців Індії відвідують його. Тут суворі традиції. Юнак прагнув, аби традиції зберегти і в Харкові. Та те, що здавалося найпростішим для вегетаріанця, стало справжнім випробуванням. Зразу не змог привикати к їді іменно. Я ніколи вдома навіть у нас навіть яйцо не готували, тому це було дуже проблемно. Ми покупали навіть молоко в каністрах. Ми знайшли каністру десь, і в 5-літрову каністру ми покупали. Потім ми були раді, коли знайшли рис. Завзято вчився на терапевта і гадки не мав, що стане майстром йоги в Україні і буде вчити українців, як стати здоровішим не за допомогою ліків, а за допомогою практик. Все, що має нині, каже, завдячує одній зустрічі. Скоріше всього, це була настояща любов, тому що вона не іще поводу, вона не іще каких-то зв'язів, тому що я знав дуже плохий язик. Несмотря на це, ми почали общатися. А далі нові випробування. Він з родини Брахма. А брахмани не могли жениться, виходити заміж в другу касту. Тому мене, звісно, всячески питались поженити в Індії. 3 роки працював у своїй країні за фахом. Утім, любов до українки перемогла над великим бажанням бути лікарем у своїй країні. Україна для мене тот неотъемлемый момент, где я получил для себя очень много всего. Потому что я второй половины жизни своей я потратил уже на Украину. Поэтому это очень много значит. Найголовніше, каже, отримав саме тут дружину і дитину. І дарма, що в Україні, поки не зміг себе реалізувати як лікар традиційної медицини, він реалізував себе як майстер йоги та лікар з аюрведи. Встиг об'їздити всю країну. Натхнення черпає з природи. І додає. Слава Богу, я зараз ні о чому не жалію. Коли люди думають про мікроби, їх уява одразу малює бактерії і хвороби. А чи знали ви, що більшість мікробів корисні, і ми буквально не можемо жити без них? Про користь мікроорганізмів поговоримо із кандидатом біологічних наук, доцентом кафедри мікробіології та імунології навчально-наукового центру Інституту біології та медицини Київського національного університету імені Тараса Шевченка Ларисою Григорівною Степурою. Добрий день. Добре. Вітаємо вас. Дякуємо, що завітали до нашої студії. Для початку я пропоную розібратися, що ж все-таки з собою являють мікроорганізми і якими вони бувають. Мікроорганізми, насправді, це мікроскопічні організми, які ми з вами не можемо побачити неозброєним оком. Ми можемо спостерігати за ними лише за допомогою мікроскопа. До мікроорганізмів відноситься велика кількість організмів, починаючи з вірусів, бактерій, археї, мікроскопічних грибів, водоростів та найпростіших. Тобто на декілька видів навіть поділяються, можна сказати. А як взагалі вони розмножуються? З'являються. Розмножуються різними шляхами. Одні з них розмножуються бінарним поділом, тобто клітина ділиться на дві частини, інші розмножуються шляхом бронькування. Деякі мікроорганізми мають складний цикл розвитку, тобто це все індивідуально для кожної групи мікроорганізмів. А чим вони живляться, мікроорганізми? Живляться теж в залежності від виду.
Але треба зрозуміти, що мікроорганізми з'явилися на нашій планеті дуже-дуже давно. Це приблизно 3,5-4 мільярди років тому, і десь приблизно 2,5 мільярди вони жили лише у вигляді мікроорганізмів, тобто більше організмів не було. І, власне, вони підготували умови для життя нам з вами сьогодення, тобто вони створили кисневу атмосферу. Деякі з цих мікроорганізмів зробили кисневу атмосферу. Вони навчились пристосовуватись до найрізноманітніших умов існування. Вони можуть використовувати будь-які субстрати для своєї життєдіяльності. Тобто вони є скрізь. Ми маємо таку цікаву інформацію. От лектор з Інституту Корка, доктор Рой Слейтер, він говорить наступне. Фактично ми люди на 10%, а решта – мікроби. От чи дійсно так воно і є? І скільки от саме у нашому тілі, у людському, може таких мікроскопічних так. організмів може бути? Дуже багато. Насправді, якщо по кількості клітин порівнювати клітини нашого організму і мікроорганізмів, то мікроорганізмів, мабуть, буде разів в 10 більше. Але треба враховувати, що вони настільки дрібні, що наші клітини просто більше за розмірами. І якщо вагові такі категорії визначати, то мікроорганізми, які мешкають в нашому тілі, складають від 2 до 5 кілограмів нашої ваги. Так. А в залежності від віку ця цифра змінюється? Так, ця цифра змінюється не лише в залежності від віку, від харчування, від різних чинників, чинників довкілля. Так, ця цифра може змінюватися. А якщо говорити загалом, яку роль в житті людини відіграють ось саме ці так звані корисні мікроби? Можна так сказати навіть. Якщо мати на увазі власну мікрофлору, так. мікробіоту людини, то мікроорганізми заселяють певні ділянки тіла людини. Це поверхневі поверхня шкіри, це всі слизові оболоночки, заселені мікроорганізми, але найбільша кількість їх все ж таки в шлунково-кишковому тракті і в товстому кишечнику. І там вони, заселяючи поверхню товстого кишечника, сприяють тому, що, по-перше, перетравлюється їжа, яка не може перетруїтися ферментами макроорганізму. По-друге, вони вже там колонізують, тобто вони сидять на поверхні і не дають іншим поганим патогенним мікроорганізмам прикріпитися до наших клітин і таким чином створюють наче бар'єр такий захисний. Крім того, вони підтримують імунну систему, тому що імунна система завжди має бути готова до зустрічі небажаних об'єктів, да, мікроорганізмів або інших чинників. Тому така от і ще виділяють власне продукти свого метаболізму, такі, які не дають можливості розмножуватись і патогенним мікроорганізмам. А якщо, скажімо, ви зазначили про те, що якщо імунна система не зовсім готова до цього, які можуть бути наслідки взагалі, якщо вона не готова дійсно, як ви сказали, зустріти мікроорганізми? Ну, імунна система має бути завжди в активному, в тонусі. Якщо імунна система ослаблена якимось чинниками, тобто організм ослаблений, то тоді це дає можливості проникати до макроорганізму і різним патогенним мікроорганізмам. Але буває ще й таке, що, наприклад, якісь фактори довкілля можуть впливати на імунну систему, або це харчування людини теж може впливати на імунну систему. Тобто багато чинників. От якщо говорити саме про мікрофлору, от чому багато людей мають порушення мікрофлори? І от звідки береться проблема дисбактеріозу? Тому що, я не знаю, там за статистикою скільки? Десь 90% чи скільки людей мають таку проблему? Да, це зараз дуже актуально. Ну, перша причина, це одна з причин, це вживання антибіотиків. Да? Тому що антибіотики іноді людина вживає, навіть якщо і можна без них обійтися. Антибіотики бувають різні, так звані широкоспектрові, вони впливають не лише на збудників якихось захворювань, але можуть призводити до знищення власної мікрофлори. То тоді при знищенні власної мікрофлори відбувається порушення кількості і якості мікроорганізмів. Ті мікроорганізми, які, наприклад, постійно мешкають з людиною, вони зникають, на їхнє місце приходять інші мікроорганізми. Тобто, таким чином заміщуються одні на інші, але це не завжди гарно. А маленькі гарно. Дітки, якщо вони не вживали антибіотики, бувають, що І, до речі, скажіть, будь ласка, а людина вже народжується з усіма мікроорганізмами? Чи...
Людина отримує мікроорганізми від мами, проходячи крізь родові шляхи матері, дитинка отримує власне свою власну мікрофлору, тому дуже часто мікрофлора людини, вона індивідуальна і вона подібна до материнської мікрофлори. Якщо відбуваються якісь зміни, або це шляхом кесарево розтину відбулось народження дитини, то тоді говорять про порушення отакі от мікробіологічні у дитині в шлунково-кишковому тракті. І тоді призначають, от зараз це теж такий напрямок сучасний, призначають пробіотичні препарати, тобто препарати живих ліофілізовані культури мікроорганізмів, які можуть поліпшити стан дитини. Якщо можна, от дуже коротко, Лариса Григорівна, яку роль відіграє корисні мікроби от у сільському господарстві або там навіть у навколишньому середовищі, от для усієї планети Земля? Ну, для усієї планети це надзвичайно велике значення, тому що мікроорганізми здатні включати і органічні, і неорганічні речовини в колообіг речовин, а це, в принципі, основа життя на планеті. По-друге, людина, звісно, навчилась використовувати мікроорганізми і використовує, наприклад, в сільському господарстві, як для поліпшення, наприклад, родючості ґрунтів, мікроорганізми вміють фіксувати атмосферний азот. Та більше ніхто, крім бактерій, це робити не може. Але вони це роблять, коли, власне, азоту в ґрунті немає. Тобто, якщо біологічні добрива внесені в ґрунт, там мікроорганізми прикріпляються до ґрунтових часточок, і вони поступово будуть фіксувати той азот, якщо його немає в ґрунті. Якщо ж людина вносить просто мінеральні добрива, то вони дуже швидко вимиваються дощами, і все це потрапляє в річки, і таким чином недовго затримується. Що ж, ми вдячні вам за те, що завітали до нашої студії, розповіли про, власне, важливі речі, я думаю, і актуальні на сьогодні досить таки. Дякуємо. Дякую. Я ж нагадаю, що про корисні мікроби ми говорили з кандидатом біологічних наук, доцентом кафедри мікробіології та імунології навчально-наукового центру Інституту біології та медицини Київського національного університету імені Тараса Шевченка Ларисою Стопурою. День у мегаполісі триває. Ми продовжимо вам розповідати про все найважливіше. Тож далі говоритимемо про таке. Де з'явилася система діагностики пацієнтів із використанням технології штучного інтелекту? От про це ви вже зможете дізнатися дуже скоро. Ну а далі ж у день пам'яті 75-х роковин Курюківської трагедії разом з істориком пригадаємо події минулого. Тож не перемикайте і залишайтеся з нами. Вітаємо усіх глядачів телеканалу «Київ». В ефірі програма «День у мегаполісі». Ми продовжуємо наш ефір і маємо для вас багато чого важливого та актуального. У Києві презентували виставку з нагоди 75-х роковин Курюківської трагедії. Експозиція знайомить відвідувачів із історичними фактами найбільшої в роки Другої світової війни каральної акції проти мирного населення у селищі Курюківка на Чернігівщині. Події 1, 2 та 9 березня за масштабами трагедії не мали рівних упродовж Другої світової війни. В матеріалах до Нюрнбергського процесу Курюківську трагедію визнано як найбільше масове знищення місцевого мирного населення на окупованих Німеччиною територіях Європи за весь період Другої світової війни. Німецько-нацистські загарбники знищили близько 7 тисяч мирних жителів, серед яких переважно діти, жінки та старенькі. Та вщент спалили майже 1300 осель. Сьогодні вшановують пам'ять про спалення нацистами Корюківки. Україні в цей день оголошено жалобу. А тим часом ми рушаємо вперед і переходимо до важливих новин країни і міста. Отож, столиця потерпає від потужного снігопаду. Київський міський голова Віталій Кличко дав доручення главам районів та керівникам комунальних служб докласти максимум зусиль, аби подолати наслідки стихії та оперативно прибирати місто від снігу. Віталій Кличко також звернувся до столичних автомобілістів не ризикувати і не ускладнювати рух та прибирання у місті під час негоди. У столиці задіяно 670 одиниць техніки для подолання наслідків снігопаду. Київські комунальні служби продовжують прибирання наслідків негоди. Задіяно 293 одиниці снігоприбиральної техніки Київавтодору, 180 одиниць техніки комунальних житлово-експлуатаційних дільниць, близько 90 тракторів та малої механізації Київзеленбуду та техніка інших підприємств. Окрім того, у Києві працює 36 бригад ручного прибирання, які розчищають від снігу тротуари –
та зупинки громадського транспорту, підходи до підземних і наземних пішохідних переходів. Столична влада розпорядилася скасувати навчання в школах завтра та в суботу. Підприємствам рекомендують скоротити робочий день. Про це під час засідання Київради заявив міський голова Віталій Кличко. Дитсадкам теж рекомендували призупинити роботу на ці два дні. Через негоду в'їзд великогабаритного транспорту обмежено до міст Київ, Дніпро, Запоріжжя, Кропивницький, Кременчук, Миколаїв, Одеса, Херсон. Як повідомили у прес-службі ДСНС, обмеження руху вантажівок полегшить розчистку доріг та міст від снігу. У зв'язку із посиленням вітру обмежено лоцманську проводку суден у Маріупольському, Миколаївському, Одеському, Херсонському та Южненському морських торгівельних портах. Аеропорти працюють у штатному режимі, повідомили рятувальники. У зв'язку з погіршенням погодних умов на усіх маршрутах громадського транспорту запроваджене оперативне положення курсування без дотримання графіку руху. Співробітники Київпастрансу у посиленому режимі прибирають колії та зупинки, балансоутривачам яких є комунальне підприємство. Міська влада просить утриматися від поїздок власним авто та надавати перевагу громадському транспорту. Наразі у Києві випало понад 20 сантиметрів снігу. Окрім того, для належної роботи снігоприбиральної техніки столична влада закликає водіїв не паркувати автомобілі на узбіччях доріг і у заборонених для цього місцях. Автівки, що заважатимуть розчищати дороги від снігу, будуть евакуйовані. Мовний бар'єр – це психологічний дискомфорт, викликаний хвилюванням здатися смішним і безглуздим в очах співрозмовника. Багатьом здається, що бар'єр зникне сам по собі, коли вони вивчать мову остаточно. Насправді ж, здатність легко спілкуватися іншою мовою не залежить від того, наскільки добре ви нею володієте. Буває, що люди, здавалося б, добре володіючи мовою, закриваються і не можуть вимовити ні слова. У той час, як у інших, які щойно почали вивчати іншу мову, не виникає жодних проблем зі спілкуванням. Як же цей бар'єр подолати? Дізнавалася наша журналістка Міла Китаєва. Увага на екран. Мова повсякденного спілкування впливає на людину не менше за клімат. Вважається, коли мовець переключається на іншу мову, він змінює особистість. На жаль, більшість українців двомовні. І навіть якщо добре володіють українською, чомусь не вживають її в побуті. Ті, хто все-таки вирішив перейти на україномовне спілкування, часто стикаються з проблемою мовного бар'єру. Ось декілька простих порад, як його подолати. Укладач інтерактивного словника «Новотвір» Юрко Зелений наголошує, перше правило – не боятися помилитися. Людина її повинна вчити, людина повинна читати, нею намагатися спілкуватися. І найголовніше, що вона не повинна боятися на початках, як починає спілкуватися чи писати мовою, робити помилки. І виникає питання, а чому англійською, німецькою, французькою ми не боїмося робити помилки під час навчання? Та й навіть і не під час навчання, вже коли вважаємо, що більш-менш там володіємо тою мовою. А українською боїмося. Не буває навчання без помилок. Можна починати говорити поступово. Приміром, з касирами в супермаркеті. Або намагатися спілкуватися українською в родині. Коли ми приймаємо рішення про мовний простір нашої родини, ми маємо зрозуміти, що він має базуватися на принципах добровільності, злагоди, любові. Але ми це рішення маємо прийняти свідомо. Світа українська і лише українська, з рівним доступом інших громадян, їхніх національних потреб задоволення. А також інформаційна політика. Ще один спосіб – спілкування в соціальних мережах. Віка перейшла на українську 4 роки тому. Для її російськомовних друзів це було несподіванкою. Дівчина спонукала знайомих листуватися з нею українською мовою. Каже, на початку було незвично, але незабаром таке спілкування стало нормою. Я пам'ятаю цей момент, коли я переходила тільки на українську. Спочатку дуже важко, тому що ти починаєш перекладати все. В голові ще думки йдуть там російською, тому що ти звик. Насправді варто просто почати, тому що у всіх у нас на підсвідомому рівні є якийсь багаж закладених знань української мови, тому що будь-якої мови, на яку б ти мову не переходив, навіть там на англійську, якщо ти вчиш. Просто треба оцей багаж почати використовувати і не приймати свої внутрішні відмовки.
медіапростір також прийде на допомогу. Кожна прочитана книга, переглянутий фільм та прослухана пісня українською відкладаються у нашій свідомості і збагачують в словниковий запас. А ось рецепт від моєї родини. Колись мій дідусь запропонував визначити дні, в які ми будемо спілкуватися між собою лише українською мовою. Початково це був вівторок і четвер, але потім нам стало настільки зручно, що ми перестали замислюватись, який сьогодні день тижня. Спробуйте і ви, це може стати гарною сімейною традицією. Першого, другого та 9 березня 1943 року нацистські окупанти провели наймасштабнішу каральну операцію, у ході якої було вбито та спалено майже 7 тисяч жителів селища Курюківки Чернігівської області. У матеріалах до Нюрнберзького процесу Курюківську трагедію визначено як найбільше масове знищення місцевого мирного населення на окупованих Німеччиною територіях Європи за весь період Другої світової війни. Сьогодні ми відзначаємо 75 роковини із часу Курюківської трагедії. За радянських часів цю історію розповідали неохоче. Надто багато міфів вона руйнувала. Як же ж все було насправді та що відомо на сьогодні? Розпитаємо у наукового співробітника Центру досліджень визвольного руху Ігоря Бігуна. Добрий. Вітаємо вас. Добрий. Дякуємо, що завітали до нашої студії. Дійсно, хочемо пригадати події минулого. Насамперед, пропоную розібратися в тому, що ж все-таки стало причиною Курюківської трагедії. Що призвело до цього і які цьому передували події? Причиною цієї каральної акції став попередній напад одного з партизанських загонів, який належав до Чернігівського радянського партизанського з'єднання. 27 лютого партизани напали власне, на гарнізон міста, містечка Курюківки, селище точніше, і розгромили його, взяли певні трофеї. Однією з причин цієї операції було бажання звільнити родичів одного з командирів цього загону, власне. Двоє синів там було? Там було двоє синів, і ще дружина була, але дружину окупанти розстріляли ще до партизанського нападу, а синів вони дійсно звільнили і потім відправили в тил. Ось. І у помсту за цей партизанський напад і окупанти і провели от таку от акцію залякування, тобто акцію помсти. Так, в принципі, вони робили постійно, завжди, тобто у відповідь на атаки партизанів, якісь диверсії підпільників, розстрілювали заручників там, за різними, так би мовити, формулами. Бувало там за одного вбитого німецького солдата розстрілювали 100 цивільних заручників. А от яким був ранок саме для мешканців цього селища тоді, 1 березня? Якщо говорити про 1 березня, так, як? З чого все розпочалось тоді? Власне, ця акція була організована 399-ю головною польовою комендатурою німецькою, яка розташовувалася в місті Конотопі. І ця комендатура прислала в Курюківку каральний загін, який складався, за різними даними, з 300 до 500 чоловік. До нього належали і, власне, німецькі солдати, і угорські солдати, і українські поліцаї. Цей загін зайшов у Курюківку, власне, оточив її, не даючи змогу жителям з неї вийти. І групами, там по 50-100 людей, вони заганяли мешканців у якісь великі будівлі, такі як, наприклад, клуб, театр, якісь кафе, ресторан там, або інша якась адміністративна будівля, яка могла вмістити велику кількість людей. І там, наприклад, під різними приводами на кшталт перевірка документів. Начебто така щось. Приманка була. Так, приманка, власне кажучи, правильно. І коли людей зганяли от в таку будівлю, то далі їх почали розстрілювати з кулеметів або з іншої зброї. І ці будівлі підпалювали. І там з там, 1500 будівель Курюківки цілими залишилися 10. Тобто, 10. Чи були люди все-таки, які не йшли туди, тобто не повелись, так би мовити, на цю приманку таку? Ну, в них не було вибору, тому що вони ж то були всі в одному населеному пункті, ну, так, який маленький. Вже окупанти зайняли. І, там буквально врятувалися одиниці, які змогли звідти втекти. А так от 6700 людей
загинули, з них там понад 5 тисяч. Це люди, яких неможливо було впізнати. Тобто знайшли потім, вже коли Червона армія зайняла це містечко, знайшли їхні останки. Спеціальна комісія провела розслідування і от знайшли рештки понад 5 тисяч людей, яких не змогли опізнати, ну і решту ідентифікувати змогли. А чому підрозділ радянських партизанів не захистив жителів Корюківки від нацистів? Чому не захистив, важко сказати, хоча ну, відомо, що там рядові партизани хотіли дати відсіч, тим більше їхня кількість і їхня сила дозволяла це зробити. Однак в них був наказ не рухатися, тільки спостерігати. Можливо, це пов'язано з тим, що ну, власне, радянська влада була зацікавлена в тому, щоб ну, якби населення було якнайбільше озлоблене проти окупантів, а озлоблене, як воно могло бути, ну, власне, через те, що воно терпіло, потерпало від таких от каральних акцій, від масових от втрат населення. І, можливо, в цьому була причина, щоб ну, дати окупантам здійснити свою криваву розправу і таким чином налаштувати ще більше населення проти них. Я перепрошую, просто я хочу повернутися. Все розпочалося, саме Корюківська трагедія відбулася 1-2 березня. Так. Або 9 березня вони просто... А от що 9-го відбулося? Вони повернулися, власне, карателі, і прикінчили тих, хто якби ще залишався. А ті люди, яким вдалося, скажімо, втекти, вони, ну, просто, наприклад, я читала таку інформацію, що вони повернулися якраз вже після 2 березня у Корюківку. І, як правило, там здебільшого були такі вже люди у віці, чи ні? Різні люди були. Ну, тобто, ті, хто, наприклад, якимось чином зумів вижити під час там першого розстрілу. Ну, наприклад, його чи її там привалило трупами інших людей. Таке бувало. І людина змогла там перший раз вибратися, а потім там повернулася, бо можливо вони нікуди було йти. Там вони не очікували, що от повернуться. Очевидно, що ні, тому що ну здавалось би, все, що окупанти хотіли зробити, ну вони зробили 1-2 березня. Однак, от вони повернулися. Якщо так ще підсумувати і зробити такий взагалом, як би мовити, підсумок, от якими взагалі були наслідки цього нацистського злочину? Скажімо, що було зруйновано, що було спалено? Тобто, як взагалі Корюківка була після цього? Спалено, зруйновано було майже все. Селище. Фактично, можна сказати, що селище майже таке так, не було. Так, там було буквально там десяток, може кільканадцять будівель, які вціліли. Насправді, от, саме це свідчить про те, що це була така найжахливіша, найкривавіша каральна акція взагалі в Європі за всю Другу світову війну. Пане Ігоре, дякуємо вам, що сьогодні так завітали і пролили нам трошки світла на саме цю трагедію. До речі, між тим, якщо не помиляюся, до цього часу у підручниках історії таку інформацію про цю трагедію і мало зустрінеш, так? Тому що це все замовчувалося. Ну, чесно кажучи, останні підручники з історії я не гортав, тому не беруся судити, але дійсно в радянський час про це... Ну, про це говорили, але замовчуючи окремі сторінки, які ну, дійсно були б невигідні для радянської влади. Просто ж про те, що тут нацистські окупанти там знищили стільки-то людей, не говорячи про це, які передумови. Ми зрозуміли. Дякуємо вам. Ми ж нагадаємо, що про одну з найкривавіших трагедій Другої світової війни, яка сталася на Чернігівщині у селищі Корюківка у березні 43-го року, ми розпитували у наукового співробітника Центру досліджень визвольного руху Ігоря Бігуна.
Перші гральні карти з'явилися в Східній Азії. У Кореї та Китаї про них почали згадувати вже в 12 столітті. Однак далі карти неупинно набували популярності, а згодом набули статус ігор, які дійшли до України. Але разом із тим потім почали з'являтися так звані карткові шулери. Головним завданням цих шахраїв є свідоме управління процесом гри. І для досягнення виграшу або для запланованого програшу шулер застосовує безліч різних прихованих прийомів, багато яких запозичено із циркового мистецтва. Потенційними жертвами таких шахраїв завжди були довірливі та небайдужі до карткових ігор люди. Серед них були і ті, хто належав до вищих верств суспільства. Часто клієнт навіть і не здогадувався про те, що причиною його програшу став обман. Про картярських шулерів Києва дивіться сьогодні в програмі «Прогулянки містом». Поліціянти повинні були розслідувати грабежі, вбивства, кражі господарів загублених речей, чоловіків та жінок, котрі тікали від подружнього життя, а ще дітей. Крім того, потрібно було слідкувати за шахраями та картярними шулерами. А цього народу в Києві було чимало. Все тому, що в наше місто частенько навідувалася багата знатна публіка, котра любила провести вечір за картярним столом. І, звісно, найбільше партій відбувалося під час знаменитих контрактів. Огромное количество помещиков приезжало в Киев на контракты, в первую очередь для того, чтобы получить удовольствие, так сказать, этакий выплеск адреналина в картежной игре. Дело в том, что в 18 веке в Российской империи разрешили, так сказать, легально разрешили играть в азартные игры в карты. И 19 век – это просто непрерывная картежная игра в Российской империи. Если вы, так сказать, хотели войти в общество, вам надо было обязательно играть в карты. До слова, під час контрактів загалом криміногенна ситуація погіршувалася, бо слідом за багатим панством сюди їхали і ті, хто хотів погріти руки на чужому багатстві. Тож під час заходу значно активізувалися і картярі, багато серед яких було студентів. Тут слід зауважити, що студентом в 19 столітті можна було бути чи не до 40 років. Система освіти дозволяла проходити курс тоді, коли не збирав грошей на навчання. Тож, провчивши семестр, в статусі студента можна було лишатися до того часу, коли в кишені монета забрящить, щоб далі сісти на студентську лаву. А зібрати ту монету студенти награбували і шулерством. Так і відомого угорського піаніста Ференса Ліста, котрий приїхав у Київ давати концерти, під час контрактів обібрали студенти до нитки. Днем він грає, заробляє огромний гонорар, а вечором і ночью він повністю все проігрує в карти. Тож, якщо ви хочете дізнатися, як Ліст розрахувався з боргами, які ще види шахраїв промишляли у Києві, за що відомого письменника Олександра Купріна забрали в каталажку та де в нашому місті коїли ритуальні вбивства. Про все це та навіть більше дивіться вже сьогодні о 20:30 у програмі «Прогулянки містом». Алло, поліція? Минулого року столична влада реконструювала та відкрила оновлений київський велотрек, що привернув до себе увагу чималої кількості киян. З того часу на сучасному полотні навіть вдалося встановити кілька рекордів. Тож, як зумів себе зарекомендувати столичний велотрек за півроку роботи та які ж заходи цьогоріч там планують проводити, про це все розпитаємо у директора велотреку Володимира Мельника. Вже у нашій студії. Вітаємо вас. Добрий день. Дякуємо, що завітали. Пропонуємо, власне, розпочати з такого підбиття невеличких підсумків. Велотрек було відкрито у травні минулого року, так? Так, 20 травня. Так. От що можна сказати загалом? Наскільки кияни наразі цікавляться велотреком? Наскільки вони його відвідують? І чи можна назвати це місце популярним? Місцем вже столиці? Так. Він став улюбленим місцем для прогулянок, для відвідувань батьків з дітьми. Вони приходять на вихідних, приходять туди ввечері. Це місце, воно вражає. Воно знаходиться в центрі міста, і зараз настільки якісно зроблено полотно, і взагалі вся навколишня територія, що це місце, воно реально є центром спортивної культури міста зараз. Люди приходять, вони приходять не тільки подивитись, вони головне приходять залучатись до спорту. Тобто у нас є практики відкритих тренувань на полотні. Вони зараз, коли почнеться знову робота навесні, вони відновляться. Тобто кожен бажаючий може прийти після 19 години, потренуватися на полотні. Наші інструктори безкоштовно з ним позаймаються, навчать його
його виїжджати на полотно. Треба одразу уточнимо, зараз полотно не працює в нас, запрацює вже для велосипедистів? Ні, воно працює для бігу, тобто у нас проходять регулярні бігові тренування, бігових клубів, налагоджена співпраця з декількома великими клубами, Adidas, Saucony, вони на території треку проводять безкоштовні тренування з бігу, але тільки не сьогодні, не на цьому тижні. Так, і не сьогодні, зокрема, тому дійсно. Ми прибираємо сніг, я думаю, на наступному тижні ці тренування відновляться. Якщо говорити ще також з приводу того, які ж загалом змагання проводяться на велотреку і хто має в них змогу брати участь? Наша політика, політика нашого міста – це залучення якнайбільшої кількості учасників до змагань. Велотрек повинен стати місцем, на якому зможуть випробувати свої сили всі бажаючі. Ну, звичайно, з певним рівнем підготовки. Це не центр виключно для спортсменів. Більшість наших змагань мають статус відкритих. Там є окремі категорії для професійних спортсменів, є категорії для аматорів, є категорії для ветеранів, для дітей. Тобто всі мають змогу. На наступний сезон у нас запланований великий календар, про який ми зможемо з вами поговорити. І більшість заходів спортивних, вони будуть направлені на широкий круг учасників. Давайте тоді, власне, зараз і поговоримо про плани. Наші плани, головне, це, звичайно, розвиток спортивної школи велотреку. Це головне досягнення за 2017 рік, за наш перший рік роботи, перші півроку. І, звичайно, це головний напрямок розвитку. Тобто спортивна школа велотреку і тренування, і змагання для дітей та юнаків. І по спортивному календарю у нас заплановано 10 спортивних змагань на велотреку різного статусу. Це міські турніри, чемпіонати міста, це чемпіонат України, головний серед дорослих. І головне, ви можете поздоровити нас, я вас запрошую. Київський велотрек отримав підтвердження своєї заявки від Міжнародного союзу велосипедистів. Нас внесли до міжнародного календарю і вперше восени 2018 року, 7, 8, 9 вересня, у нас пройде перший гран-при Києва. Це міжнародні змагання відповідного статусу. Я вас запрошую. Це дуже серйозний крок, це серйозний виклик для нас, як для організаторів, але я думаю, що це дуже великий крок для нашого міста. Ну і, зокрема, ви пригадали про безкоштовну дитячу школу, яка на базі велотреку працює. Якщо говорити так загалом, які ж напрямки її діяльності, власне, в чому вона допомагає і в чому навчає саме всіх охочих, і хто зараз там бере участь, скільки учасників налічує? У нас зараз 100 дітей навчається стабільно, і головний принцип нашої діяльності спортивної школи – це, щоб діти полюбили велосипед і велоспорт. Навіть якщо вони не стануть в майбутньому професійними спортсменами та зірками світового рівня, або там українського, наприклад, ми хочемо, щоб їх знайомство з велоспортом було таким, що це було кохання на все життя. Щоб вони, навіть коли стануть дорослими, згадували, приходили на велотрек, займалися велоспортом і таким чином підтримували своє здоров'я. Оце наша головна мета. І в цьому напрямку ми і працюємо. А як заняття відбуваються? Зараз вони відбуваються у спортивних залах, у нашій велостудії, у тренажерних залах. Тобто, коли немає можливості тренуватись на полотні, діти працюють, вони займаються загальною фізичною підготовкою, велотренажери. Заняття йдуть стабільно, і як тільки у нас з'явиться можливість займатися на полотні велотреку, розпочнуться заняття і там. А також заняття на шосе. У нас зараз два основні напрямки – це трек і шосе у нашій спортивній школі. Я думаю, що весною ми відкриємо ще напрямок гірського велосипеду. І якщо ще також пригадати з приводу підсумків роботи за півроку, то все-таки столичний велотрек відзначився ще 4 рекордами. Розкажіть про них, будь ласка, і що це за досягнення? Це 3 спортивні рекорди, спортивні рекорди велотреку. Тобто у всьому світі є практика встановлення певного виду рекордів на велодромах, основна мета яких – це залучення глядачів уваги до велотреку, популяризація цього місця. У нас таких рекордів встановлено 3. Це годинний рекорд для чоловіків і жінок, і рекорд на 100 кілометрів для жінок. Олена Новікова встановила одночасно 2 рекорди. Тобто це найбільша відстань, яка
яка проїжджається за годину, та найменший час, за який проїжджається 100 кілометрів. І які показники? Це 350 кіл на велотреку вона проїхала. Значить, і зараз ще про четвертий рекорд, і світовий рекорд їзди на електробайку. Тобто на одному заряді акумулятора київська компанія Delfast подала заявку до книги рекордів Гіннеса і на території треку встановила такий рекорд. Я не пам'ятаю зараз, здається, 18 годин їхав електровелосипед по треку. Тобто, ну, це була мета довести, що на одній зарядці акумулятора він може проїхати найбільшу відстань у світі. Найкраще місце для цього – це велотрек, найбільш безпечніше. Ми домовились, і нещодавно книга рекордів Гіннеса внесла цей рекорд до себе, до своєї книги. Тобто наш велодром вже і там є. Ну і також ще буквально з приводу планів ми також поговорили, і ще хочеться поговорити, щоб ви окреслили нам, є також при велотреку ще й додаткові послуги, скажімо, які можуть працювати, це що саме? Це дуже важливо, тому що, по-перше, це вклад кожного, хто приходить на велотрек, якимось чином замовляючи там послугу або отримуючи там, наприклад, тренування на велотреку, він таким чином підтримує велотрек, тому що наша школа є безкоштовною, і ми заробляємо кошти на те, щоб це і продовжувалося, і завжди було так. Тому заняття з фітнесу вранці, ввечері, заняття у велостудіях теж вранці, ввечері, тренажерні зали працюють 7-ї ранку. Ви можете прийти, купити абонемент за доступними цінами, отримати послуги на найкращому обладнанні і стати частиною культури київського велотреку. Ми бажаємо цьогоріч вам успіхів, обов'язково, я думаю, що я вам дякую за увагу. Так, і відвідувати велотрек. Дякуємо вам. Я ж нагадаю, що гостем нашої студії був директор велотреку Володимир Мельник. Ну, а ми тим часом вже готові передати слово нашій колезі Олександрі Литинській. Вона вже готова ділитися важливими і свіжими новинами життя міста та України. Отож, передаємо їй слово. Добрий день. Про найважливіші новини України та столиці далі у випуску. Незаплановані міні-канікули. Через негоду мер Києва Віталій Кличко розпорядився у п'ятницю і робочу суботу скасувати навчання у школах, а дитсадкам рекомендували теж призупинити роботу на 2 дні. Також міська влада звернулася до Міноборони та МВС для залучення особового складу в прибиранні вулиць міста, оскільки погодні умови, за прогнозами, до завтра не погіршаться. Покращаться. Хочу відмітити, що школи столиці отримали розпорядження в п'ятницю і суботу скасувати навчання. Дитячим садкам рекомендували теж призупинити роботу на 2 дні. Ми звертаємось до всіх організацій міста Києва оголосити сьогодні короткий робочий день, щоб увечері не було пікового навантаження на транспортну інфраструктуру нашого міста. Внесла негода і корективи у роботу Київради. Про це докладно розповість Вадим Ярошенко. Він з нами на прямому зв'язку. Вадиме, вітаю. Чому депутати сьогодні скасували засідання? Олександро, вітаю тебе. Погода та снігопади вплинули на роботу Київради. На початку сьогоднішньої сесії міський голова звернувся до столичних обранців з пропозицією перенести сесію на вівторок. Самих же столичних обранців закликав повертатися на свої робочі місця, на свої дільниці та у райони та допомагати і контролювати прибирання техніки. Також міський голова звернувся і до водіїв з проханням не користуватися власним транспортом, пересідати на громадські, а якщо вони вже пересіли на власні машини, то не паркувати їх на узбіччі, аби комунальна техніка могла виконувати свою роботу. Далі прошу, пряма мова. Дуже складна ситуація з прибиранням вулиць, дуже складна ситуація з працюванням по нашому місту, тому я ще раз звернувся до автоводіїв робити все для того, щоб не виїжджати в місто, користуватись громадським транспортом, не заважати комунальній техніці прибирати вулиці, тому що техніка не може прибирати вулиці, коли вулиці забиті автівками. Також міський голова звернувся до компаній та підприємств з пропозицією зробити сьогодні короткий день, аби ввечері не були завантажені дороги та комунальний транспорт, і люди могли своєчасно та нормально дістатися додому. І також, як вже було зазначено, на завтра і на суботу відмінили заняття у столичних школах, а от з приводу дитячих садків залишається вибір за ними.
прошу, пряма мова. Було прийнято на штабі рішення про те, щоб закрити наші школи завтра і післязавтра, припинити навчання і рекомендувати також нашим дошкільним закладам освіти припинити свою роботу. Однак ми розуміємо, що маленькі діти і у батьків на роботі можуть бути різні обставини, то відповідно дитсадочки будуть відкриті і, звичайно, якщо у батьків немає можливості залишити дошкільня вдома, то вони зможуть, звичайно, перебувати цей час у садочку. Чи вийдуть діти на навчання до шкіл, вони будуть вирішувати поступово, слідкуватимуть за погодою і про це вже повідомлять згодом. Студія. Дякую, Вадиме. Про те, як негода впливатиме на життя міста, нам розповів Вадим Ярошенко. Тим часом у Київпастранці попереджають, через погіршення погодних умов громадський транспорт сьогодні курсує без дотримання графіку руху. Аеропорт Бориспіль через негоди в регіонах України вніс зміни у розклад внутрішніх рейсів і просить пасажирів стежити за повідомленнями на онлайн-табло. Минулої доби бойовики на Сході знизили свою активність. Незаконні збройні формування здійснили один обстріл українських позицій на Донецькому напрямку. У районі Павлополя окупанти вели вогонь по наших позиціях зі 120 та 82 міліметрових мінометів. Ще 4 прицільних обстріли з важкого озброєння по позиціях Збройних сил України прийшлися на Луганський напрямок. На щастя, ніхто із захисників України при цьому не постраждав. На Луганському напрямку противник 4 рази вів обстріли наших оборонних позицій. Двічі під ворожими обстрілами опинилися наші опорні пункти в районі Луганського, що на Світлодарській дузі. Російсько-окупаційні війська вели вогонь з мінометів калібрів 120 та 82 міліметри, протитанкового гранатометів та великокаліберних кулеметів. Ще 2 ворожі обстріли зі стрілецької зброї та гранатометів усіх типів зафіксовано нашими військовими в районі Кримського та Новолуганського. 1 березня Україна в жалобі через ще одну сумну сторінку своєї історії – 75-ті роковини подій у Корюківці. На жаль, українці добре знають про білоруську Хатинь, де нацисти знищили 149 людей, однак жодного слова не чули про Корюківку на Чернігівщині. А тоді в райцентрі загинуло у 45 разів більше невинного люду. На Нюрнбергському процесі Корюківську трагедію визнали наймасштабнішим злочином проти мирного населення у Другій світовій. Тоді, 1, 2, 9 березня 1943 року, нацисти знищили 6700 мирних жителів, нічому не повинних. У роки Другої світової у дрімучих лісах біля окупованої нацистами Корюківки було повно радянських партизан. Уночі 27 лютого 1943 року підпільники з Брянщини увірвалися у селище, позвільняли своїх, розгромили нацистський гарнізон, вбили 18 жандармів, ще кількох захопили в полон. Однак для мирних корюківчан це обернулося страшною трагедією. Бо за кожного вбитого німецького солдата партизанами знищували 100 цивільних жителів. 1, 2 і 9 березня зондеркоманда 4А, це були угорці, це були німці столових підрозділів, і це були колабораціоністи, українці та росіяни, у складі Шуцманшафту поліцейського карального батальйону, планомірно знищували Корюківку. Мешканців під приводом перевірки документів зганяли до великих будівель, де безжально, сотнями, без розбору, від старого до малого, розстрілювали або спалювали живцем. Часто робили це й посеред вулиці. І хоча радянських партизан було в 10 разів більше за гітлерівців, рятувати корюківчан, які повсякчас їх підтримували, ті не прийшли. Коли, до речі, палала Корюківка, а полум'я було видно за 30 кілометрів, то бачили його відповідно партизани. І як самі свідчили партизани, свідчать очевидці, що рядові партизани хотіли йти в бій. Але як вони пояснювали потім після війни? Не було команди, не було наказу. Ну, без наказу, звичайно, ніхто б не пішов. Тому керівництво розуміло, що воно робило. Із 7-тисячного райцентру врятувалося не більше 300 людей, однак у Радянському Союзі про це мовчали. Гідно вшанувати пам'ять загиблих немає змоги навіть у добу незалежної України, після оприлюднення деталей трагедії. Адже будівництво меморіалу у Корюківці зупинилося ще 2013 року через брак коштів. Тарас Левченко, Ольга Киселевич, Вадим Ярошенко, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ».
Бібліотека для молоді «Молодіжна гвардія» отримала нове життя. Її оновлений простір більше нагадує творчу майстерню, ніж книгозбірню. Яскраві стіни, креативний дизайн, потужна медіатека, сучасне обладнання – усе для комфорту вибагливого читача. Також після реконструкції з'явився і творчий інкубатор, який допомагатиме молоді реалізувати свої креативні задуми та проекти. А ще там планують проводити творчі вечори з відомими авторами. Враження я отримала дуже, дуже гарні, мені дуже сподобалось. Обична бібліотека – це пару стелажів, пару книжечок і маленький столик. А тут багато чого цікавого, показують кіно, ігри є настільні, караоке. Ну, дуже цікаво. Коли ми писали свою стратегію розвитку і перетворення, то ми дуже багато провели бесід з молоддю, анкет, вуличних інтерв'ю брали. Що, як ви бачите нову сучасну бібліотеку? І всі нам як один сказали, ми хочемо тут читати, ми хочемо тут співати, ми хочемо тут танцювати, ми хочемо тут малювати, ми хочемо тут творити, збиратися і бути цікавими одне одному. Тобто коворкінги і майстер-класи їм теж конче не потрібні. Будемо намагатися все це робити. На цьому у мене все з новин, тож маю передати слово колегам. Андрію, Лілю. Дякуємо тобі, Сашо, за важливу інформацію. Дякуємо за те, що завжди нас інформуєш всім найважливішим. Наступний випуск новин вже менш ніж за годину. Будемо чекати. Так, чекатимемо. Що ж, ми продовжуємо наш ефір. Залишайтеся з нами, тому що з вами програма «День у мегаполісі». Наш ефір нестримно рухається вперед, тож далі ви дізнаєтесь про таке. Де у столиці сьогодні пройдуть практичні заняття з надання першої невідкладної допомоги? Нам про це розповість наша Люда Пастушок. Ну, а далі познайомимо вас із котиками породи мейн-кун і розкажемо, як за ними потрібно доглядати. Тож, будьте з нами. Надання першої невідкладної допомоги – це прості, корисні, а часом і життєво необхідні знання. Такий досвід допоможе нам надати першу допомогу постраждалій людині прямо на місці події. За статистикою, близько 90% загиблих людей могли б залишитися у живих, якби їм вчасно надали першу невідкладну допомогу одразу після того, як сталася біда. Але й варто пам'ятати, що в разі неправильного та некваліфікованого надання першої невідкладної допомоги ми можемо нашкодити людині. Кожна людина має знати, як вести себе, якщо стався нещасний випадок, неважливо, серйозний або не дуже. І таким знанням сьогодні та щочетверга зможуть вас навчити у Печерській районній організації Товариства Червоного Хреста України в місті Києві. І наразі наша журналістка Людмила Пастушок вже володіє більш детальною інформацією. Давайте у неї про все наживо і розпитаємо. Люду, вітаємо тебе. Що тобі вдалося дізнатися про практичні заняття з надання першої невідкладної допомоги? Вітаю, колеги, вітаю, глядачі. Зараз я перебуваю у приміщенні Печерської районної організації Товариства Червоного Хреста в Україні у місті Києві. Власне, тут сьогодні розпочнуться такі практичні заняття із надання першої домедичної допомоги. Зараз поруч зі мною тренер із домедичної допомоги Іван Павлишин. Пане Іване, розкажіть, що сьогодні буде, які сьогодні теми будете піднімати, про що будете сьогодні говорити? Добрий день. Сьогодні ми піднімемо таку, власне, актуальну тему, як мороження і травмування людини, які можуть статися на слизькій дорозі. Власне, так, дійсно актуальна тема стосовно обмороження, то що ж потрібно робити? Все-таки, якщо сталося обмороження, обмороження кінцівок, наприклад, то перше, що людина повинна робити, це збільшити рухомість даної кінцівки, щоб її розігріти, і обов'язково прикрити дану кінцівку. Не виходьте на вулиці без рукавичок, без теплого одягу, не стійте довго на одному місці. І все ж таки, якщо сталося обмороження, негайно в тепле приміщення, щоб зігріти своє тіло. Ось. Але при обмороженні також часто і на слизькій дорозі стається і травмування кінцівки. Тобто люди часто падають. Ось, і падають неправильно. Тому наша задача навчити, як все-таки впасти правильно, і все-таки людина, яка проходить мимо, щоб не була байдужою, я закликаю завжди людей, які проходять, щоб не були байдужими і все-таки допомагали. Тож, пане Іване, як правильно падати? Як правильно падати? Якщо ви все-таки поскользнулися і падаєте, перше, що не потрібно робити, ніколи не падайте на прямі руки. На прямі руки, коли ви падаєте, ви можете собі вибити запястя,
можете вибити суглоб, можете зламати руку. Якщо ви все-таки падаєте, старайтеся чуть-чуть прокрутити сторону, впасти на бокову частину тіла і прикрити голову рукою. Ось таким чином. Ось, а далі, людина, яка проходить мимо, все-таки, яка хоче допомогти. Я закликаю, щоб всі люди допомагали, не були байдужими. Старайтеся, коли ви бачите людину, яка лежить на землі, ніколи не дергати цю людину за руку, за кість, ви пошкодите цю руку. Краще все-таки брати людину за корпус і полегенько, помалесенько підвести людину за весь корпус. Таким дякую чином. Вам, пане Іване. Так, бачите, такий коротенький майстер-клас був нам показали. Ось, власне, більше інформації ви можете почути, дізнатися, коли відвідуєте такі уроки, заняття. Дякуємо тобі, Людо. Дякуємо за важливу інформацію. Люда Пастушок була з нами на прямому зв'язку, розповіла про практичні заняття з надання першої невідкладної допомоги, що сьогодні пройдуть у Печерській районній організації Товариства Червоного Хреста України в місті Києві. Ми ж рушаємо далі. Через вкрай складні погодні умови столична влада закликає автоводіїв не виїжджати в місто на авто без гострої потреби. А також не паркуватися на узбіччях доріг і тротуарах, щоб не ускладнювати роботу снігоприбиральної техніки. Користуйтесь за можливістю ліпше громадським транспортом. Ну і дійсно, синоптики повідомляють, що вночі в Києві випало 20 сантиметрів снігу. Як ми бачимо, що в столиці не перестає сніжити. Фактично, вже в перший день весни через снігопади зупинився рух транспорту на головних вулицях міста. Тому пропоную зараз дізнатися, яка ж ситуація з заторами станом на цю мить. Бачимо вже нашу мапу. Доволі вона такого червоного кольору, тому що є тянучки, є затори, є дорожньо-транспортні пригоди. Зокрема, дійсно, ситуація досить складна, тому пропоную зараз детальніше поглянути і розпочнемо традиційно з столичних переправ. Подивимося, яка ж там ситуація. Отже, Південний міст. Ми бачимо, що тут ведуться ремонтні роботи, власне, в напрямку центру теж є тянучка, тянеться, а в напрямку, в інший напрямок абсолютно ще так більш-менш можна проїхати. Давайте подивимось далі. Дарницький міст, напрямку центру теж завантажений, є тянучки, однак не можу сказати, що тут виник серйозний затор, просто тянеться, автівки рухаються повільно, тож враховуйте теж цю інформацію. З приводу моста Патона ми бачимо, що в обидва напрямки тянучка по всьому мості. І ось бачимо, що на розв'язці теж тянучки, теж червоний колір. Тому дійсно бачимо, що все-таки варто уникати цей маршрут. Продовжимо далі. Міст метро аналогічна ситуація. Все тянеться, є тянучки, автівки рухаються з мінімальною швидкістю, можна так сказати. Тому враховуйте теж цю інформацію. Давайте подивимось далі, ось з приводу Московського мосту, у нас в обидва напрямки теж він завантажений. Власне, тянучки тянуться із боку Троєщини, власне, і тому є затори. І вулиця Набережно-Рибальська теж стоїть. Бачимо, що тянучки тут є. З приводу, також давайте поглянемо з приводу ось тут ми бачимо, що вулиця Набережно-Хрещатицька, у нас теж багряний колір, серйозний затор тут теж виник, тому, власне, враховуйте цю інформацію, щоб не потрапити у тянучки. Якщо говорити з приводу центру, ми також бачимо, що там доволі таки складна ситуація. Давайте ще поглянемо, що в нас на проспекті Перемоги. Проспект Перемоги традиційно теж рухається доволі таки непросто, тому бачимо, що є тянучки, є затори в обидва напрямки. Тому теж уникайте цей маршрут руху. Якщо говорити з приводу центру, ось ми бачимо вулиця Хрещатик теж рухається повільно, є затори поблизу Театральної, там багряний колір, це свідчить про те, що дійсно там все завантажено, рух практично неможливий автівок, тому враховуйте. Ось з приводу поблизу Печерський район, метро Кловська, теж тут багряний колір, ми бачимо, що доволі серйозні затори, тому уникайте, власне, цих маршрутів руху. Якщо подивитися ще на ситуацію загалом, то побачимо, що дійсно сконцентрований рух і на Майдані Незалежності, і Софійська площа теж все рухається абсолютно повільно. Площа Льва Толстого, ось є серйозні дійсно ускладнення. Також
Ось таку ситуацію маємо станом на цю мить. Ми будемо вас інформувати про все найважливіше, про найоперативнішу інформацію на столичних автошляхах. Також вам радимо за можливості уникати сьогодні поїздок в центр міста. І якщо у вас є власне авто, то залишайте все-таки його і користуйтеся громадським транспортом, тому що дійсно бачимо, що ситуація доволі таки складна на столичних автошляхах. Ось таку маємо інформацію на цю мить. Ми ж рухаємось далі, залишайтеся з нами. Жителька поважного віку з Тайваню стала зіркою Інстаграм в 2017 році. На своїй сторінці Лін Мун демонструє яскраві образи. Її стилю може позаздрити будь-яка сучасна та молода людина. Модні луки вона формує сама. Ось, Лілю, подивись. Слухай, ну мені здається, що у цієї жіночки таке відчуття стилю відчувається. Абсолютно згоден з тобою. Це точно найбільше жінка любить одягатися у спортивному або ж такому хіпстерському стилі. У її гардеробі порвані джинси, шорти, хлопчані футболки і, звісно, свої наряди вона доповнює стильними яскравими окулярами. Ну, тут, в принципі, не посперечайся, жіночка молодець, і мені здається, що от за модними тенденціями потрібно стежити у будь-якому віці для того, щоб завжди виглядати стильно. І за ними стежить і наша колега Аліна Солодка-Доля, і вже готова відкрити для вас усі особливості стилю оверсайз. Увага на екран. Зараз настав час, коли сучасні дівчата надають перевагу речам з приставкою «оверсайз». Тренд, який нав'язали світові дизайнери, чи бажання жінки приховати своє тіло за одягом більших розмірів. Питання неоднозначне, тож запитаємо у стиліста і дізнаємося, які переваги, а можливо і недоліки, приховує цей безформний тренд. З кожним роком прихильниць у цього стилю стає все більше, адже він дає певну свободу своїм володаркам. Стиль оверсайз – це стиль, який предполагає якусь свободу, якийсь більший розмір. Это не то, что только один большой объемный свитер. Это вся одежда, она слегка немножко свободная. Оверсайз имеется в виду немножечко большего размера, чтобы был воздух под одеждой. Існує безліч способів, як носити одяг оверсайз. Один з таких? Об'ємні речі можна між собою комбінувати, і навіть при допомозі такої комбінації образи виходять більш вкусними, більш цікавими, більш модними. Щоб образ у стилі оверсайз виглядав стильно і не здавався надто великим, дотримуйтесь певних рекомендацій стилістів. Для того, щоб не превратитися при этом в облако, то додаються аксесуари і виділяються акценти. Безпрограшний аксесуар, який допоможе створити стильний образ – це ремінь. Його можна носити не тільки з брюками, його можна носити на платі, на піджак, на світшот, на пальто, на тренчі, навіть на пуховик. Ще один аксесуар, який зробить ваш образ довершеним – сумка. Можна використовувати сумку, яку можна носити через плечо. Вона буде трохи придавлювати верхній слой, буде трохи розділяти частини тіла і також грати на руку. У стилю оверсайз багато переваг, але головна – це комфорт. Принаймні так стверджують стилісти. Що стосується недоліків, тут їх небагато. Недостаток оверсайз, якщо це можна назвати недостатком, в тому, що його потрібно вміти преподносити, його потрібно вміти носити. Якщо не знати як, не знати деяких нюансів, стилістичних секретів, то найбільша вероятність і найбільша опасення того, що насправді можна виглядати як капуста. Одяг в стилі оверсайз має неповторний вільний крій, але це не означає, що потрібно купувати тільки речі більших розмірів. Одежда в стилі оверсайз приобретається таким образом. Можна купити немножко на розмір більше, але можна і покупати свій розмір, тому що більшість брендів шиють вже моделі, які слегка як будто б свободні. І на завершення ще одна актуальна порада від стилістів. Покупайте одежду чуть-чуть більше. Ви будете виглядати більш свободно, більш розслаблено, більш сучасно, більш актуально. І ми ж знаємо, що якщо ми виглядаємо актуально і сучасно, це значить, що ми слідимо за життям, слідимо за тенденціями сучасними, значить, ми проявляємо таку ж гибкість, як окружаючим. Серйозна зовнішність і характер кішок породи мейн-кун одразу налаштовує на шанобливе ставлення до них. Це великі та дуже красиві створіння. І незважаючи на свої чималі розміри, вони граціозні та доброзичливі. Давайте ближче познайомимося із цією дивовижною породою. Гостею нашої студії сьогодні стала Марина Зварич зі своїми чотирилапими улюбленцями мейн-кунами. Ми вітаємо, вас у нашій студії, дякуємо, що завітали. Для початку я пропоную одразу познайомитись з вашими домашніми улюбленцями. Як
их звуть? Вот этого котика, которого я держу на руках, зовут Алик, а которого держите вы, это наш Рудик. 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 Вот. А вы знаете, у нас тут три у Рудиків. Я хочу пояснити, чому. Так. Тому що це кітик Рудий. Я це Рудий. Да. А це прізвище, а у мого колеги прізвище Рудий. Бачите, як все склалося. А де вони взагалі у вас живуть? Вони ж такі чи маленькі? В трьохкомнатній квартирі. Нічого, але дійсно хочемо ще поговорити про те, от досить таки незвична порода, але все-таки як вона з'явилася, якими особливостями насамперед от, можна її відрізнити від інших порід котів? Особенные признаки этих котов – это вот эти вот забавные кисточки на ушах и, конечно же, размеры. Есть стандарты в этой породе – это должен быть профиль, должны быть ушки, должна быть коробочка, три квадрата, так называемые. А что такое коробочка? Вот. А, это мордочка? Да, мордочка называется, коробочка, должна быть квадратная. Тобто розміри, вони можуть бути, ось цей розмір вже такий більш-менш найбільший, я так розумію. Это стандартный. Это стандартный розмір. А может быть еще даже больший розмір. А вы знаете, такие разные легенды ходят на сторінках интернета. Там, например, если про какую-то невероятную новинку кто-то напишет, и говорят, ой, там мейн-кун важит 25 кг. Это может быть таке? Может. Может быть 20. Да, если кот воспитывается ближе к, как сказать, ближе к среде, ну, то есть со свободным выгулом, то, соответственно, чем больше домик, тем больше котенок. То есть, если большой вольер, действительно, кот имеет доступ к свободному выгулу, кот крупнее. Ну и питание, соответственно. А чем вы их годуете? Сколько раз? Чи багато вони у вас едят? Ну, кормим мы обычно их два раза в день. Это с утра сырая вымороженная говядина, перепелиное яйцо, вечером творог, тоже либо сырая говядина, и сухой корм стоит в течение всего дня, и вода. А от, скажімо, з приводу того, що ми бачимо, що вони ось такі бувають спокійні, от я так розумію, що люблять частіше за все відпочивати, чи все-таки вони грайливими? Они до определенного возраста они достаточно активные. Это где-то до 2-3 лет. А уже после 3 лет, это уже взрослая особь, мейкуны растут до 3 лет. Есть некоторые даже до 5 лет еще растут. А так обычно они большее время, конечно, суток спят. А як, до речі, вони реагують, скажімо, там, на незнайомих людей, які там до вас в гості приходять, або ж друзі, на або ручки вилазять. Одразу на ручки. Подружилися з Рудиком. А скажіть, власне, чи люблять вони шкодити? Да, очень. Очень, особливо, якщо стоїть посуда какая-то на столі, а йому обов'язково треба на цей стол, от в даний момент, вони вилазять і скидають, бувають стакани, чашки. Да. Ну, взрослі все прибирати краще. А малыши чаще, взрослі не шкодять. А нявчать вони частенько? Ні. Чи відрізняється, до речі, нявкання мейн-кунів? Да. Отличается, да, несмотря на их огромные размеры, они очень тихо мявкают, очень тихо. У меня дома шотландец, и он так, вот как-то так, да. А от скажімо, ще такий момент, хочемо вас запитати про те, як вони взагалі з'явилися у вашому житті і чому от саме ви обрали цю породу? В моїй житті дуже случайно з'явилася. Це був 2013 рік, була перша битва гігантів в Києві, в Україні проходила. Ми пішли подивитися на Аліка. Алік тоді став победителем. І ми на цій виставці случайно пішли з дітками подивитися, приїхали додому з кошечкою. І ось так от ваше знайомство відбулося. А частенько ви берете участь у виставках? Во всіх практично, які проходять в Україні і во многих за рубежом. До речі, якими здібностями вони можуть володіти? Скажімо, піддаються дресируванню? Піддаються. Мишку приносять, показують, що от я поохотився, похваліть мене, полюбіть, погладьте, почухайте. Це регулярно відбувається. І увагу люблять все. Дуже. А якого, може, особливого догляду вони потребують, якщо порівнювати з іншими породами котів? От, ну, тому що, наприклад, у Рудика така досить довга шерсть, чи у всіх мейн-кунів вона така? У всіх мейн-кунів, це полудлиношерстні коти, вони раз в неділю їх обов'язково треба причесувати і хоча б раз в 3 тижні купати. Особливо, якщо це виставочні животні. Можна так часто купати кота? Да. Если это выставочное животное, желательно приучить его подготовке к грумингу на выставку. Обязательно. Потому что если кот не приучен, для него купание, сушение феном, расчесывание – это стресс. Если это ввести в регулярность, тогда кот абсолютно адекватно на это реагирует. И как бы комфортно. То есть, ну, расчесывайте, ну, расчесывайте меня. Сушите, сушите. Вы знаете, от, насправді, серед моих знакомых ни у кого немає вдома мейн-куна, потому что это надзвичайно такая... Не,
скажімо, не дешеве кошеня. От скільки так, середнього може коштувати кошеня мейн-куна? 700 євро. Скільки? 700 євро. Середнє. Я вже так собі калькулюю. Так. Підрахувала вже. Ну, дійсно, але все-таки ще хочемо запитати про те, от буває часом випадки, що немає можливості у людей залишатись, крім своїх домашніх улюбленців, вдома. Чи часто ви з ними кудись подорожуєте або ж їдете? Як вони реагують на це, як переносять, скажімо, поїздку якусь? Ну, на виставки вони передвигаються, у них є спеціальні переноски, ми їх сажаємо туди, і вони достатньо, тобто, ну, от перші рази, коли це котята, 4-5 місяців, буває, що можуть помявкати. А я маю на увазі, якщо в якісь там, скажімо, інші міста, або що там десь ви з ними подорожували? Да, обов'язково, обов'язково. Ми не пропускаємо ні одної виставки в Україні взагалі ніколи. Тобто вони абсолютно собі... Адекватно, абсолютно. Угу. А може якісь такі типові хвороби властиві саме цій породі кішок? Так, до чого вони схильні, можливо? Есть у них одно генетическое заболевание, это бич мейкунов, называется кардиомиопатия. Но... И с сердцем что-то связано? Да, да, это есть такое, это можно выяснить на ранней стадии животного, то есть, а чтобы это как бы предугадать, чтобы этого не было у других животных, эти мама, папа, ну кот, кошка выводятся с разведения. Есть специальные генетические тесты, они сдаются, и как бы эти маму, папу мы выводим с разведения, чтобы не допускать этих заболеваний. Дивіться, Рудик, у нас ще кошеня, ему 7 місяців. 10. 10 місяців. А якого віку? 9 лет, Алику. 9 років. Чи багато вже у нього було кошенят? Очень много, я вам даже не скажу. На этом можете подраховать, да? Да, невозможно. Ну, больше 100 точно. Ого! У него же и правнуки, и праправнук. Вы держите, это его внук. Это дочка Алика родила таких замечательных котят. А, до речі, от з приводу ще того, що от вони у вас мешкають в квартирі, чи буває так кожна, скажімо, кожний чотирилапий друг може собі знаходити якесь там місце приємне, яке йому завжди до вподобається. Як вони взагалі облаштовують свій простір? Для них спеціально ми ставимо домики, ліжечки, полочки та коти, які люблять повыше знаходитися. Вони повинні дивитися как бы, ну, вот, з висоти на своїх хазяїв. І взагалі вот ці вот коти – це душа нашого дому. Для цих котів ми робимо все. У нас стоїть кілька ліжаків, кілька домиків, є любимі місця. Ну, саме любиме місце – це, мабуть, на хазяйці, на хазяїні спати. Так, так, так. А скажіть, будь ласка, вони, в принципі, досить такі важкі. Я, наприклад, читала в інтернеті, що коли вони стрибають, то вони так якось так більш важко стрибають, ніж там. Да, вони достатньо тяжкі. У них от, якщо от ви держите, він вроде як би ще котёнок, но у нього вже є такий хороший животик. Це теж особливість цієї породи. І вони, якщо пригають, вони тихонечко пригають, но видно, що це пригає великий кот. Дякуємо вам, дякуємо за те, що завітали до нашої студії і розповіли з приводу догляду, власне, за мейн-куном. Я вам хотіла сказати, що 3-4 марта буде виставка в українському домі. Хотіла б всіх пригласити. Дякуємо за запрошення. Дякуємо. Я хочу нагадати, що нашою гостею була Марина Зварич зі своїми чотирилапими улюбленцями мейн-кунами. Ви дивитесь програму «День у мегаполісі» на телеканалі «Київ». Залишайтеся з нами. А далі не пропустіть, що у нашій студії також не пропустіть творчу розмову разом з талановитим актором Сергієм Калантаєм. Дочекайтеся. Дякуємо вам, що ви лишаєтеся на каналі Європейської столиці. Ми ж хочемо нагадати, що в ефірі програма «День у мегаполісі». І сьогодні ми для вас приготували дуже багато важливої, корисної інформації. Попереду ще дуже багато чого цікавого. Так, дійсно, ми сьогодні будемо вас дивувати і вражати, тому що маємо ще багато цікавих фактів, багато новин, дійсно. І ось зараз буквально можемо бачити, що ось у нашій гримерці знаходиться вже наш наступний гість. Це актор Сергій Калантай, який зовсім скоро завітає до нашої студії. Бачимо, ось він вже готується, і незабаром ми будемо спілкуватися про його творчість, про його зіграні ролі, про його роботу зараз, творчу роботу. Тож, усіма цими подробицями він вже буде зовсім скоро ділитися у нашій студії. А тим часом ми продовжуємо наш ефір і крокуємо далі, тому що ще маємо для вас
важливу інформацію. Ось таку новину маємо на цю мить, тому що буквально напередодні у будівлі міської ради Житомира перестав працювати головний годинник міста. Причина пов'язана з аномальним холодом. Фахівці запевняють, що механізм просто замерз. Слухай, нічого собі, оце я вже розумію, морозець попрацював в Україні. Дійсно, на славу, зима, так? Власне, як ми бачимо, все-таки не планує відступати. У міській раді запевнили, що годинник вже завтра запрацює. Втім, синоптики стверджують, що й холодні дні поступово почнуть покидати Україну. Ми дійсно на це сподіваємося, що вірити. Так і буде, що все-таки справжня весна прийде найближчим часом. Тож, ось такі події ми маємо на цю мить, а тим часом переходимо до важливих новин цього дня. Отож, у столиці задіяно 670 одиниць техніки для подолання наслідків снігопаду. Київські комунальні служби продовжують прибирання наслідків негоди. Задіяно 293 одиниці снігоприбиральної техніки «Київавтодору», 180 одиниць техніки комунальних житлово-експлуатаційних дільниць, близько 90 тракторів та малої механізації «Київзеленбуду» та техніка інших підприємств. Окрім того, у Києві працює 36 бригад ручного прибирання, які розчищають від снігу тротуари та зупинки громадського транспорту, підходи до підземних та наземних пішохідних переходів. Міська влада просить утриматися від поїздок власним авто та надавати перевагу громадському транспорту. Наразі у Києві випало понад 20 сантиметрів снігу. Окрім того, для належної роботи снігоприбиральної техніки столична влада закликає водіїв не паркувати автомобілі на узбіччях доріг і у заборонених для цього місцях. Автівки, що заважатимуть розчищати дороги від снігу, будуть евакуйовані. Столична влада просить Міноборони і МВС залучити військових до прибирання снігу. З таким зверненням виступив очільник столиці Віталій Кличко. За його словами, мерія вивела на вулиці понад 670 одиниць техніки, які допомагають очищати вулиці від снігу. Віталій Кличко також висловив жорстку вимогу до балансоутримувачів прибирати території, які за ними закріплені. Столична влада розпорядилася скасувати навчання у школах завтра та в суботу. Підприємствам рекомендують скоротити робочий день. Про це під час засідання Київради заявив міський голова Віталій Кличко. Дитсадкам теж рекомендували призупинити роботу на ці два дні. На усіх в'їздах до столиці рятувальники розгортають 7 пунктів обігріву для водіїв. За прогнозами синоптиків, до кінця дня в Києві йтиме потужний снігопад. Відтак, в'їзд у місто великогабаритного транспорту заборонено з усіх напрямків. Через погіршення погодних умов у міжнародному аеропорту Бориспіль змінився розклад рейсів. Як повідомили у прес-службі летовища, міжнародні рейси обслуговуються у складних метеоумовах. Враховуючи снігопад, пасажирам рекомендовано заздалегідь уточнювати розклад на онлайн табло сайту аеропорту і за допомогою телефонної довідки. А у прес-службі аеропорту Київ відзначають, що наразі аеропорт працює у штатному режимі. Першого березня відзначається День пам'яті 12 мучеників Памфіла і Валента та інших. В давнину люди говорили, що з цього дня природа поступово починає оговтуватись від холодів, але все ж таки прихід березня не завжди міг свідчити про тепло. Тому 1 березня наші предки стежили за природою і передбачали погоду на майбутнє. Отож, помітили, якщо перший день весни теплий, значить ще варто очікувати холодних днів. Ворони 1 березня каркають голосно, зима швидко не відступить. Також погоду у цей день передбачали грім і вітер. Якщо 1 березня при північному вітрі прогримить грім, то весна буде холодною, а при південному – теплою. Та чи очікувати нам сьогодні на прохолодну днину, вже знає моя колега Лілія. Я пропоную, що зараз дізнатися ситуацію, яку ж погоду нам сьогодні передбачають синоптики на весь день в Україні, зокрема в столиці. Так, я хочу залюбки наразі повідомити саме цю інформацію. Тож, сьогодні по всій території, окрім заходу, очікуються складні метеоумови з рясними снігопадами. У західній частині нашої України пануватиме сонячна, але морозна погода, без опадів. Температура повітря в день становитиме 13 градусів морозу, а вночі похолодніше до мінус 20. На півночі в день синоптики прогнозують потужні снігопади та поривчастий вітер. Денна температура опуститься до 6 градусів морозу, а вночі до 12 з мінусом. У східних регіонах також сніжитиме. В день ртутний стовпчик зупиниться на позначці мінус 4, а вночі знизиться до 8 градусів нижче нуля. На півдні дошкулятимуть потужні снігопади та шквальний вітер. Денна температура повітря складе 6 градусів морозу, а нічна – 9 градусів нижче нуля.
У Криму очікуються зливи та мокрий сніг. Температура повітря в день становитиме 1 градус вище нуля, а вночі 2 градуси морозу. І переходимо до столиці. У Києві та області сьогодні синоптики прогнозують потужний снігопад, а ще можливе посилення вітру. В день очікується 7 градусів морозу, а вночі 12 градусів із мінусом. Таку погоду чекати нам з вами до кінця дня. Ми вам хочемо побажати, щоб незалежно від погоди у вашому домі завжди панувала лише згода. Навколо Землі на знімках Google Earth виявили дивну смугу, яка охоплює понад 21 тисяч кілометрів планети. Дослідники таємних явищ виклали відеоролик на YouTube-каналі, якому наочно показали, як через півсвіту від Антарктиди до Північного полюса тягнеться хмарна лінія. Ну, так чекай, так може це просто, знаєш, такий собі слід від літака? Ти знаєш, чоловік, також фахівці зазначають, що це точно не може бути слідом від літака. Літак не має можливості пролетіти по прямій лінії від Антарктиди до Північного полюсу, не зупиняючись і не змінюючи напрямок руху. Причина криється абсолютно в іншому, втім фахівці поки не можуть сказати, в чому саме. Будемо сподіватися і вірити, що їм все ж таки це вдасться з'ясувати, але от думаю, що саме з цієї інформації можна зробити висновок, що позаземний світ справді приховує багато таємниць, які навіть інколи і самі фахівці не здатні розгадати. А от хто нічого не приховує, так це наші астрологи. Тому просто зараз пропонуємо вашій увазі достовірний гороскоп від нашої програми. Овни. Сьогоднішній день варто присвятити новим починанням та роботі з інформацією. Але для цього слід освоїти додаткові навички, які збільшать продуктивність. Тільці, небесні світила радять не втручатися в суперечки між колегами. Вам доведеться виступити в ролі миротворця, але це може підвищити ваш авторитет. Близнюки, зорі радять навести лад у справах і розібратися у документації. Звернувшись за підтримкою до колег, ви неодмінно впораєтеся із труднощами. Раки – ідеальний час для вирішення фінансових питань. Для цього вам варто звернутися за допомогою до партнерів, яким довіряєте. Леви – у другій половині дня від підписання документів слід утриматися. Будьте уважними при спілкуванні з новими людьми. Діви – ви зможете отримати більше прибутку, якщо почнете збирати свою команду. А після напруженого робочого дня зорі радять запросити кохану людину на побачення. Терези, сьогодні не найкращий час для підписання документів. Спробуйте поговорити із керівництвом про підвищення і додаткові умови. Скорпіони, ваші креативні ідеї підтримає впливова особа. Нові партнерські відносини принесуть стабільну перспективу. Стрільці, сміливість і рішучість – головне гасло сьогоднішнього дня. Але не варто давати обіцянок, які не зможете виконати. Козероги, отримаєте важливу інформацію від керівництва. Зорі радять не втручатися в плітки колег. Це може нашкодити репутації. Водолії, у другій половині дня можуть виникнути проблеми з бюрократичними інстанціями. Будьте уважнішими у спілкуванні з незнайомцями. Риби, сьогодні варто зібратися з силами, щоб довести початі справи до кінця. Увечері слід відмовитись від походу в галасливі місця з великою кількістю людей. Цього актора важко не впізнати, адже він є одним із найпопулярніших в українському кінематографі. На його рахунку численні ролі в відомих фільмах та серіалах. Окрім цього, він грає в одному з провідних театрів країни. І з-поміж усіх інших майстрів знімального майданчика та сцени, він вирізняється своєю неповторною харизмою. Талановитий актор Сергій Калантай сьогодні завітав до нашої студії. Вітаємо вас. Добрий день, дякуємо, що завітали. От пропонуємо розпочати ще з минулого. Чи були у вас колись думки обрати собі якусь іншу професію? Чи ви одразу вирішили, що будете актором? Певно, Лілечка, я з дитинства мріяв бути археологом, істориком, точніше, якщо сказати так. Справді, старовина мене завжди цікавила, і все, що було раніше, я завжди цим цікавився. І, чесно кажучи, я і планував поступати до університету на історичний факультет, але випадковість, як то кажуть, його величність, случай, який завів мене до театрального інституту. І я так став актором, про що не жалію. В принципі, в якійсь мірі я також
і думав, що можна бути актором, але не планував справді, тому що для мене це було недосяжно стати актором. Тобто це було, був такий випадковий момент, абсолютно незапланований, так справді, розумію, справді так. Обрати цю професію. Так. Але, скажімо, дійсно, після університету, наскільки мені відомо, ви вже почали грати в театрі на Подолі. Так. Тобто одразу після закінчення, бо чи складно тоді було вам влитися в професійний колектив, оскільки ви одразу тільки були після вишу, а це все-таки театр? Ну, Андрій, я скажу, що трошки неточна інформація, тому що після вишколу, після вишу, після вичбового закладу, ми потрапили до театру естради. Був такий театр естради, який був пізніше розформований. Одна частина пішла до молодого театру, а друга залишилась у театрі естради. Ось, і та трупа, яка пішла з Малаховим до молодого театру, вона залишилась. Потім вона переросла чи обновилася вже в театрі на Подолі. Ось, тому складно чи не складно, я не знаю, ми готували себе. Те, що зараз називають Comedy Club, ми робили раніше. Це Анатолій Гнатюк, мій товариш, мій кум, приятель, народний артист України, Михайло Цирішенко, який зараз працює в Москві на естраді багато. Ми втрьох зробили такий тріо таке, яке бавилися і сміялися. Ми все пародіювали, над всім сміялися і робили такі комічні сцени. З цим самим ми прийшли до Малахова. Це був 85-й рік. Малахов зібрав трупу. Дуже-дуже велика шана Віталію Юхимовичу за те, що він завжди цінував імпровізацію в акторі більше, ніж задумане чи спрацьоване якесь дійство. Тобто все-таки акцент на імпровізацію ставив. Ну, на імпровізацію. Він завжди це цінував, і мені це було приємно. Ми також не сподівалися, що можуть нас взяти до столичного театру. В той час було складно попасти. Але а потім ви ще переїхали до Німеччини, так? Що це було причиною пізніше такого приїзду? Ну, це складніше, це більш, я б сказав, причини були сімейні, тому що треба було лікувати сина Тараса, у нього з зором тоді було негаразди. І була така можливість потрапити до Мюнхену, до української громади. Тоді, до речі, в цей період ви теж займалися там вже акторською діяльністю, чи ні? Ні, Андрію, я вам скажу, що складно було займатися професією. Тоді в Німеччині я більше займався заробітчанством. Справді. І, про що не жалію і не соромлюся цього, тому що треба було... Це була потреба, так? Була потреба виживати. Вже пізніше, набагато пізніше, за років 5, якийсь режисер запросив якусь постановку, якийсь колаж робив між драматургією східноєвропейською, німецькою, і тоді нас запросили. Але все-таки, знаєте, от в кожного актора, скажімо, є роль, яка дає йому старт в професійній кар'єрі. От у вас яка це була роль? Цікаве питання. Андрій, ви взагалі мене зараз рівняєте до зірок, які щось, я колись щось подібне почув, запитання до Крістофера Вальца, який сказав, що певна річ Тарантіно, безславні ублюдки. Але я не знаю, що сказати. Дуже яскраментно пройшла чи почалася кар'єра в кіно у мене вже після повернення, це 2008-2009 рік. Але, напевно, одна з таких знакових картин чи робіт це була у Толі Анатолія Матешко, це картина «Двоє». Анатолій Миколаївич взагалі, він і вчитель добрий, і режисер, і сам актор, і вчитель добрий. І він дав якийсь поштовх, де можна було зрозуміти, що ти актор. Можна було розкритись. Розкритись і зрозуміти, що акторство – це не тільки маска, яку ти надягаєш, це відчуття зсередини. Коли о 12-й годині вночі тебе виводять в поле, і ми питаємо, з Олесею Власовою ми грали тоді цю картину, він виводить нас в поле, а ми його задовбували одним тільки питанням, що грати. Весни, два німці, ми німців грали, що грати. І він вивів нас в поле, показав хуртовина мінус 18 градусів і каже, зіграйте мені оце, пустелю зіграйте мені, пустелю і самотність оце. Ну так, певна річ, в принципі, все можна придумати, награти, але тут ти ніде не дінешся, тут збрехати дуже складно. Тут чи ти є, чи ти розумієш, що це таке, чи, прошу, знімай німецькі мундури і йди босоніж на Київ і кажи, що ти не актор. Ми все ж таки спробували і вдалося. Ну, я вважаю, що це одна з таких стартових ролей в моїй кар'єрі. А яка роль ось серед ваших ролей, якою ви особливо пишаєтеся? Ви знаєте, я би сказав, та роль, за яку мені більше заплатили, але платять крізь однаково, знаєте. Але
Оксана Байрак гарно працювала, і мені приємно було з нею працювати. Це «Пізнє каяття», серіал був такий. Дуже багато цікавих ролей також у Анатолія Матешко, де справді зустрічався з професіоналами з великої літери. Це і Галина Польських, і Остроумова, я не знаю, багато і про це можна казати і згадувати, але щоб запам'яталася роль, я не знаю, найбільше, напевно, все ж таки, я зараз захоплений театром. Я можу от багато... з приводу якраз театру, ми вже бачите, ви так підвели так, до цієї теми. Власне, і хотіли про театр поговорити, тому що фактично нещодавно ви стали актором театру імені Івана Франка. Як які зараз, в яких виставах ви берете зараз участь і над чим працюєте саме там зараз? Вчора, до речі, була вистава, моя улюблена вистава і головна вистава в моєму житті. Це «Подорож Алісі до Швейцарії» Маркуса Берфус, це швейцарський автор. На малій сцені це Станіслав Анатолійович Моїсеєв поставив рік тому назад. Ми граємо і з задоволенням граємо і відчуваємо. Тим більше, що це, я не можу сказати, знакова вистава, але ця вистава знову пригорнула мене до театру. Тому що, знаєте, коли займаєшся професією в кіно, точніше, можна назвати це професією, коли займаєшся в кіно акторством, то це повністю інколи переростає в процес заробітчанства. Ти вже вишколився на те, що де стояти, де бачити камеру, де світло, відчувати, яку фразу казати партнеру, як дивитись в очі. І це є ті штампи, за які ти чіпляєшся, і, в принципі, не треба напрягатись. В театрі це щось інше. Ти володієш залом, чи ти не володієш залом. Ти виходиш і бачиш, що перед тобою люди. Казати пафосно про те, що вони прийшли заплатити гроші, ну, всі крізь зараз платять гроші, такий час. Але складно... складно бути невідвертим в цей час, тому що ти поруч з ними. Це раніше кидали помідори чи яйця, що я не знаю. Зараз ніхто в тебе кидати не буде нічим. Але відчуття того, що ти не можеш скривдити цих людей своєю поганою грою, воно... Тобто навіть і сама атмосфера, вона якось... Так, театру, вона надихає дуже сильно. Вона так. надихає, дійсно. Ось. І, ну, я кажу про цю виставу, потім в одній виставі у Моїсеєва «Ерік 14» я також граю. Маленька роль, але приємно, мені приємно справді грати брата Еріка, принца Йохана. До речі, самого Еріка грає наш міністр культури Євген Нищук. Така команда сильна. І зараз ми працюємо над одною постановкою, плюс ще одна вистава, де я граю короля Пасиліо. Це «Кальдерон. Життя – це сон». Це велика вистава, таке дійство справжнє, костюмоване, з музикою, фантасмагорію якоюсь, яку зробив фантастомагоричний режисер Андрій Приходько. І четверта вистава, в якій я зараз буду задійний, це вистава, яку ставить Дмитро Черепюк, «Дорога Памела», комедія. Ну, відомо... Тобто це дві вистави, які зараз, над якими триває вже робота? І... Ні, триває робота над виставою «Моя дорога Памела». Ми працюємо, 23-25 буде прем'єра цього місяця. Ось так. А сьогодні була чітка вистави, точніше, роману «Ідіот». Ми інсценування читали в режисерському виконанні Юрія Одинокого, який буде ставити там теж. Також мені дісталася величезна роль і Волгіна. І також треба буде спрямовувати свій натхнення, я не знаю, на цю сторону. Так, скажіть, будь ласка, от, а вам доводилося грати і в австрійських, і швейцарських, і німецьких різних проєктах. І от якщо порівняти їх з українськими, то от наскільки відрізняється рівень професійності, на ваш погляд? Ви знаєте, кіно крізь однакове. Є така серед кіношників, ну, Андрій сам актор, він знає, напевно, також. В кіно ніколи не можна спізнитися. Це справді. Коли б ти не прийшов, ти завжди вчасно будеш. А по-друге, крізь однакові люди. Люди роблять професію. Інколи залежить, напевно, від професіоналізму, якщо можна сказати, він залежить від дисципліни. Напевно, там воно більше скоординовано. Дисциплінованіше, мабуть, напевно, там. Я пам'ятаю, як я до мене, я грав у Хавіра Колера «Хаварій», був такий фільм. Я грав найманця, вбивцю, такого руського мафіозу. І каскадери американці сказали, там треба падати все. Я сказав, а я наївний. З своїм вишколом українським. Я тоді ще не закінчував німецьку школу, то була українська
радянська освіта акторська. Я сказав, я сам це зроблю, я сам. Я справді зробив, там треба було падати на стіл, щось, і нічого, мені це приємно. На що мені американський каскадер, який працював в «Термінаторі», відомий чоловік такий, в своїй професії, в своїй галузі, сказав, якщо б ти був в Америці, тобі б за це на початок машину розбили на паркінгу. Я кажу, за що? Ти забираєш у нас хліб. Я кажу, який хліб? Я ж зробив, вам гроші заплатили. Так. Він сказав, ні, ми заплачені за те, що ми робимо. І ми робимо за те, що нам платять. Вони не звикли. Відчувають відповідальність. Так, певно, вони не звикли просто так приїхати. Це у нас шара пліс, і ми шануємо халяву. Там ні, там люди відпрацьовують своє стопроцентово. Це дуже такий фахово для мене був такий момент, дуже важливий. Тому що кожен відповідає за свій фах. Кожен має свій об'єм роботи, так би мовити. Актор, доктор, до актора ніхто не має права підходити. Ніхто. Якщо в нас всі братаються, роблять селфі і цілуються, і пригадують, пам'ятаєш, Серега, як ми там, то там ні. Актор, його світ, так. Його підготовчий процес – це щось це окреме, можливо, це магія. Так. Це магія, в яку ти не маєш права втручатися. Ну, якщо ще з приводу, буквально коротко, наостанок, ще з приводу нашого українського кінематографа, зараз все-таки дійсно помітно, що він розвивається. Яка ваша думка з цього приводу? І саме, Я скажу свою думку. Я радий, що керманичем чи керівництво стоять такі люди, як Пилип Ільєнко, справді. Людина, яка прагне, яка бореться за українське кіно. І українське кіно прогресує. Справді, ти дивишся зараз продукти, які випускаються безпосередньо українські, спрямовані на український ринок, на українського глядача. Це, по-перше, досвід. По-друге, це в кінці кінців актори перестають бути вже другорядними, за кимось підносити таци чи щось такого подібного казати. Вони вже самі стають головними. Тому що, по суті, кожен актор амбіціозний і кожен актор хоче грати головну роль. Що ж, ми вам вдячні і бажаємо вам успіхів у вашій творчості. Дякую, що завітали. Дякую. Я ж нагадаю, що гостем нашої студії був актор Сергій Калантай. Настав час прощатися із вами, але лише до завтра. Іноді здається, що жити складно, але запам'ятайте одне. Після кожної, навіть найтемнішої ночі, настає день. Ну а перед тим, як сказати вам до побачення, пропоную зазирнути у завтрашній ефір. Вже цієї п'ятниці ви дізнаєтесь про таке. Хто такі грумери і як вони допомагають вашим домашнім улюбленцям виглядати на всі 100? Знайомлячись з роботою Центру організації дорожнього руху, я помітила на моніторі, як організовано рух транспорту на Європейській площі, де недалеко розташований телеканал «Київ». Вам цікаво, що буде далі? Дивіться мій сюжет. Рецепт оригінальних чіпсів з копченим окунем, що ваших близьких і за вуха не відтягнеш. Дізнаємося вже за добу. Культовий український рок-гурт «Брати Гадюкіни». Відверте інтерв'ю у нашій студії. Вмикайте канал Європейської столиці вже завтра рівно о 13:00. Команда «Дня у мегаполісі» чекатиме. Ну а тим часом ми передаємо слово нашому колезі Олекса Кіпкало. Вже готовий інформувати вас свіжими новинами України та столиці. Олекса, вітаємо тобі. Тебе передаємо тобі слово. Дякую вам, друзі. Спасибі за таку класну програму. З Калантаєм це було просто неперевершено цікаво послухати. Це справді зігріло цей весняний чи зимовий? Ну, хай буде зимовий. Десь посередині, да, зимовий чарівний. День, да, чарівний. Дякую. Отже, ми за секунду починаємо. Незаплановані міні-канікули через негоду мер Києва Віталій Кличко розпорядився у п'ятницю і робочу суботу скасувати навчання у школах і дитсадках. У дитсадках рекомендували теж призупинити роботу на 2 дні. Також міська влада звернулася до Міноборони та МВС для залучення особового складу у прибиранні вулиць міста, оскільки погодні умови, за прогнозами, до завтра не покращаться. Ми звертаємось до всіх організацій міста Києва оголосити сьогодні короткий робочий день, щоб увечері не було пікового навантаження на транспортну інфраструктуру нашого міста. Хочу відмітити, що школи столиці отримали розпорядження в п'ятницю і суботу скасувати навчання. Дитячим садкам рекомендували теж призупинити роботу на 2 дні. Ми розуміємо, що маленькі діти і у батьків на роботі можуть бути різні обставини, то відповідно дитсадочки будуть відкриті і, звичайно, якщо у батьків немає можливості залишити дошкільні вдома, то вони зможуть, звичайно, перебувати цей час у садочку.
Більше 5 тисяч комунальників та понад 670 одиниць техніки прибирають сніг на шляхах Києва. Частина спецмашин приватних компаній. Через постійний снігопад кожну вулицю доводиться очищати по кілька разів. Найефективніше прибирання розпочнеться після закінчення снігопаду. На невизначений час обмежений в'їзд до столиці великогабаритного транспорту. Комунальники також просять автовласників не залишати автівки обабіч вулиці доріг, щоб не заважати спецтехніці прибирати сніг. Зусилля комунальників не врятували місто від проблем з трафіком. Зранку шляхи зупинились у 10-бальних заторах. У КМДА пояснили, що затори виникли через замалу кількість комунальної техніки, а також через те, що автомобілісти проігнорували прохання не виїжджати на машинах у місто. Проблема в том, что выпало 20 сантиметров снега, да, 20-сантиметровый покров, который осложнил движение. Для такого города, как город Киев, на самом деле нужно порядка 1000 единиц для того, чтобы выбирать зиму большую. На сегодняшний день у нас своей техники порядка 500 единиц. Тим часом у Київпастрансі попереджають, через погіршення погодних умов громадський транспорт сьогодні ходить, не дотримуючись графіка руху. Аеропорт Бориспіль через негоду в регіонах України вніс зміни у розклад внутрішніх рейсів і просить пасажирів стежити за повідомленнями на онлайн-табло. Негода накрила майже всю територію України. У Державній службі надзвичайних ситуацій повідомляють, наразі шляхи державного і міжнародного значення розчищає більше 1500 техніки та майже 2000 робітників Укравтодору. Знеструмленими залишаються 174 населені пункти. Триває обмеження для великогабаритного транспорту. Через це на в'їздах до найбільших міст утворились довгі затори. На великих автошляхах розгорнуті пункти обігріву. Автомобілістів закликають утриматися від поїздок на власному транспорті. З протидії ускладнення погодних умов було організовано цілодобову роботу штабів. Для обігріву людей на автодорогах службою було розгорнуто понад 30 пунктів обігріву для надання допомоги учасникам руху. Минулої доби бойовики на Сході знизили свою активність. Незаконні збройні формування здійснили один обстріл українських позицій на Донецькому напрямку. В районі Павлополя окупанти вели вогонь по наших захисниках зі 120 та 82 міліметрових мінометів. Ще 4 прицільні обстріли з важкого озброєння по позиціях Збройних сил України прийшлися на Луганський напрямок. На щастя, ніхто із захисників України при цьому не постраждав. На Луганському напрямку противник 4 рази вів обстріли наших оборонних позицій. Двічі під ворожими обстрілами опинилися наші опорні пункти в районі Луганського, що на Світлодарській дузі. Російсько-окупаційні війська вели вогонь з мінометів калібрів 120 та 82 мм, протитанкового гранатометів та великокаліберних кулеметів. Ще 2 ворожі обстріли зі стрілецької зброї та гранатометів усіх типів зафіксовано нашими військовими в районі Кримського та Новолуганського. Я попрошу особливої уваги. Найбільший злочин проти мирного населення у Другій світовій – це вердикт Нюрнберзького трибуналу. 1 березня Україна в жалобі через 75-ті роковини подій у Корюківці. На жаль, українці добре знають про білоруську Хатинь, де нацисти знищили 149 людей. Однак жодного слова не чули про Корюківку на Чернігівщині, де загинуло у 45 разів більше невинного люду. Тоді, 1, 2, 9 березня 1943 року, нацисти знищили 6700 мирних жителів, нічому не повинних. У роки Другої світової у дрімучих лісах біля окупованої нацистами Корюківки було повно радянських партизан. Уночі 27 лютого 1943 року підпільники з Брянщини увірвалися у селище, позвільняли своїх, розгромили нацистський гарнізон, вбили 18 жандармів, ще кількох захопили в полон. Однак для мирних корюківчан це обернулося страшною трагедією. За кожного вбитого німецького солдата партизанами знищували 100 цивільних жителів. 1, 2 і 9 березня зондеркоманда 4А, це були угорці, це були німці з тилових підрозділів, і це були колабораціоністи, українці та росіяни в складі Шуцманшафту поліцейського карального батальйону, планомірно знищували Корюківку. Мешканців під приводом перевірки документів зганяли до великих будівель, де безжально, сотнями, без розбору, від старого до малого, розстрілювали або спалювали живцем. Часто робили це й посеред вулиці. І хоча радянських партизан було в 10 разів більше за гітлерівців, рятувати корюківчан, які повсякчас їх підтримували, ті не прийшли. Коли, до речі, палала Корюківка, а полум'я було видно за 30 кілометрів,
то бачили його відповідно партизани. І як самі свідчили партизани, свідчать очевидці, що рядові партизани хотіли йти в бій. Але як вони пояснювали потім після війни, не було команди, не було наказу. Ну, без наказу, звичайно, ніхто б не пішов. Тому керівництво розуміло, що воно робило. Із 7-тисячного райцентру врятувалося не більше 300 людей. Однак у Радянському Союзі про це мовчали. Гідно вшанувати пам'ять загиблих немає змоги навіть у добу Незалежної України. Після оприлюднення деталей трагедії. Адже будівництво меморіалу у Корюківці зупинилося ще 2013 року через брак коштів. Тарас Левченко, Ольга Киселевич, Вадим Ярошенко, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ». Бібліотека для молоді «Молодіжна гвардія» отримала нове життя. Її оновлений простір більше нагадує творчу майстерню, ніж книгозбірню. Яскраві стіни, креативний дизайн, потужна медіатека, сучасне обладнання – все для комфорту вибагливого читача. Також після реконструкції з'явився і творчий інкубатор, який допомагатиме молоді реалізовувати свої креативні задуми та проекти. А ще там планують проводити творчі вечори з відомими авторами. Враження я отримала дуже гарні, мені дуже сподобалось. Обична бібліотека – це пару стелажів, пару книжечок і маленький столик. А тут багато чого цікавого, показують кіно, ігри є настільні, караоке. Ну, дуже цікаво. Коли ми писали свою стратегію розвитку і перетворення, то ми дуже багато провели бесід з молоддю, анкет, вуличних інтерв'ю брали. Що, як ви бачите нову сучасну бібліотеку? І всі нам як один сказали, ми хочемо тут читати, ми хочемо тут співати, ми хочемо тут танцювати, ми хочемо тут малювати, ми хочемо тут творити, збиратися і бути цікавими одне одному. Тобто коворкінги і майстер-класи їм теж конче не потрібні. Будемо намагатися все це робити. Попри заметілі і мороз на вулиці, до столичного метро справжня весна завітала чітко за календарем. На станції «Золоті ворота» оркестр Національної гвардії України привітав пасажирів романтичними мелодіями, а зеленбудівці дарували жінкам квіти. Військові музиканти поліпшували настрій киянам і гостям столиці відомими мелодіями з кінофільмів, вальсовими та рок-композиціями. Це перша така музична акція у метрополітені. Сьогодні перший день весни, і ми вирішили привітати всіх жінок цим днем і заохотити всіх людей їздити сьогодні на підземному транспорті. Дуже було приємно бачити щирі жіночі посмішки. З одного боку свято весни, а з іншої сторони це і нагадування про те, що нам тут зараз спокійно, класно і радісно, але є хлопці, які захищають цей спокій в цей момент. АТО. Люди залишаються, вони вже нікуди не поспішають, вони вже не поспішають на роботу, на зустрічі. Бо дуже часто ми забуваємо про добро, про радість от в такому щоденному житті. Ну що ж, на сьогодні в мене все. Наступний випуск в інформаційному блоці програми «Київ Лайв» уже о 17-й годині. Тоді і побачимось. Бережіть себе.